заходити і займати місця в залі. Будемо розпочинати роботу нашу. Василь Богданович, прошу сюди. Шановні депутати, із 26 обраних депутатів на сесію прибуло 23 депутати. Сесія правомочна, присутній заступник голови районної ради Вонця Василь Богданович також. Є пропозиція розпочати роботу нашої сесії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за, прошу опустити. Хто проти, утримуйся. Сесія Бучицької міської ради оголошується відкритою. Перед тим, як перейти до порядку денного нашої сесії, я бачу, є багато запрошених в залі. Хочу вам сказати і наголосити для всіх запрошених, що минулого разу, коли в нас була сесія, перша сесія цього скликання, дуже багато прийшло зауважень від депутатів про те, що поведінка запрошених була не такою, якою би мала бути. Я наголошую для всіх запрошених, що всі ви маєте право бути в залі, бачити, що робиться на сесії, слухати це. Ви можете задати питання, але вам виступ буде надано тоді, коли за це проголосують депутати. Тобто, якщо хтось хоче зараз виступити, я ставлю на голосування, чи дати запрошеному виступ. Якщо депутати хочуть слухати запрошеного, він виступає. Якщо не хочуть, ми слово не даємо. В противному випадку, як будуть такі виклики, як той раз були на сесії, ми просто оголосимо перерву, викличемо сюди працівників міліції і будемо вас віддаляти з сесії. Це не балаган, це є не ринок. Тут має бути якийсь елементарний порядок. Є депутати, яких вибрали люди, і вони мають право всі ці питання тут вирішити. Як вам є якісь питання до сесії, будь ласка, вирішуйте це через своїх депутатів. Всі депутати сьогодні будуть закріплені за округами, все місто, всі вулиці будуть мати депутата. Тепер переходимо до порядку денного. На порядок денний нашої сесії виносяться слідуючі питання. Про регламент Бучицької міської ради 7-го скликання. Друге. Про положення пропорційної комісії Бучицької міської ради. Про утворення адміністративної комісії при виконавчому комітеті міської ради. Про положення про адміністративну комісію при виконавчому комітеті. Земельні питання та інші. Вам роздано на руки весь порядок денний. Якщо ми зробимо сайт міської ради, а ми сьогодні за це будемо говорити, і думаю, ближчим часом зробимо, всі буквально питання, які ми будемо розглядати на сесії, будете мали можливість ознайомитись на сайті міської ради. Я думаю, що це вже питання вирішено, і найближчим часом воно вирішиться. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Прошу впустити. Хто проти, утримувалось, немає. Нам потрібно прийняти регламент по цих питаннях робочих. По першому питанню пропонується про регламент хвилин 25, бо є багато зауважень, ми будемо їх всіх розглядати, повністю всі зауваження. По другому питанню про положення, вони розглядалися на комісіях, ніяких запитань не було, я думаю, до 10 хвилин ми вкладемося. По третьому питанню, утворення адміністративної комісії, було одне зауваження, ми його сьогодні розглянемо на комісії, було одне зауваження, я думаю, що до 10 хвилин ми саме мали би вкластися. По четвертому питанню, положення про адміністративну комісію, до 5 хвилин, зауважень по положенню не було на засіданні комісії. По п'ятому, земельні питання, годину, будемо працювати, я думаю, в такому темпі, щоб не затягувати. І по інших питаннях, десь до 30 хвилин. Є якісь інші зауваження, пропозиції? Немає. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за такий регламент, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утримувалось, немає. Перед тим, як приступити до порядку денного, я би хотів вас попросити, але на це потрібна ваша згода. У нас в інших питаннях є таке питання, як внесення змін до бюджету міської ради. На комісіях розглядалося це питання, але тут нам потрібний головний бухгалтер. Ми покликали головного бухгалтера. Якщо буде ваша воля, я би просив вас розглянути це питання, в першу чергу, зміни до бюджету. І після того відпустити бухгалтера і приступити до порядку денного. Якщо немає ще заперечень, я ставлю це на голосування. Хто за те, щоб першим прослухати зміни до бюджету, виділення коштів, відпустити бухгалтера, далі працювати в звичному режимі? Хто за таку пропозицію? Хто за?
Прошу пустити проти, трималося немає. Прошу, Володимир Васильович. Доброго дня, шановні депутати. Нам необхідно перерозподілити видатки з одних функцій на другі. По яких функціях йде мова? Ми з одних функцій знімаємо, на другі додаємо. Це знімаємо з 30 тисяч з резервного фонду, 40 тисяч з доріг, транспортні видатки, і 140 тисяч з благоустрою. І з спеціального фонду з благоустрою 47 тисяч 700 гривень. Це ті гроші, які лишилися на кінець року, не використані по функціях, а на других бракує функціях. На одних лишається не використані, а на других необхідно додати. Загальна сума... Які функції ви будете перекидати гроші? Зараз. Я можу. Загальна сума зменшення і збільшення 257 тисяч 700 гривень. На що ми ці гроші, цю суму виділяємо? 117 тисяч на капітальний ремонт будівлі та доріжок садка Проліс. 117 тисяч. Будівництво тротуарної доріжки по вулиці Підгаєцька. 56 тисяч 500 гривень. Біля трьох груп. Матеріальна допомога населенню. Це на подарунки церквам, так і допомога людям. Загальна сума 31 тисяча 168 гривень. Ну тут ще є 6 тисяч гривень на по 2 тисячі це на церкву Лесі. Знаєте, я уточнення зразу. Просто питання йдуть в контексті одне з одним. Я вам поясню, які питання про допомогу. Значить, перше, є заява громади церкви Різдва Пресвятої Богородиці Української Епископальної Православної Церкви міста Бучі, це цукровий завод за газоном. Вони вкладали бруківку біля території храму, просять на громаду виділити гроші. Пропозиція комісії 2 тисячі гривень. Наступна заява. Звернувся голова Бучицької дільниці Всеукраїнського братства ОУН УПА Сенків Ярослав Михайлович, видав він книжку. Цього повік не забути, яка описує події з 39 по 15 рік, пережить автором. Наклад книжки коштує 12 тисяч гривень. Пропозиція комісії виділити йому 2 тисячі гривень. Решта пропозиція 6 тисяч. Не пропонували. Пропозиція бюджетної. Запропонував він, просили 6 тисяч. Так, але на бюджетній. На бюджетній комісії розглядали, бо треба звідки забрати, розумієте? Порахували, що 2 тисячі, хоч трошки помогли. Ще на районі би дали йому за 2 тисячі, або 3, вже би мав 5. А ще казав, він по підприємця збирає. Наступне. Заява жительки міста Бучач, вулиця Лисенка, 45, Шпотик Лесі Михайлівна теж. Допомога. Її дочка брала участь Всеукраїнському конкурсі «Містець осінні зори 2015 перемогла. Зараз її запросили на участь в 13-му зимовому балі в Новий рік з ТВ «Стар», який відбудеться 13 грудня, вартість 4 тисячі гривень. Пропозиція бюджетної комісії 2 тисячі гривень, на ваших комісіях так, мова 24 тисячі гривень. Тобто розрахунок зроблено на 2 тисячі гривень. Крім того, про виділення коштів для придбання подарунків. Значить, загальна сума 16 968 гривень. Це в контексті питання внесення змін до бюджету. Для церковних громад міста Буча 430 подарунків, є 9 храмів, один подарунок 25 гривень на 10 750 гривень. Для дітей і сімей учасників АТО ми виділяємо на 26 дітей, учасників АТО, жителів міста Бучач. На жителів Бучацького району ми не маємо можливості і права фінансувати, тому ми працювали в контексті з адміністрацією, щоб однакові подарунки і однакові кошти таким дітям надати. Значить, 26 подарунків, один подарунок 43 гривні. І кожній дитині 100 гривень. Анатолій Васильович, я не знаю, тільки що я захотів зал, поганець передзвонив,
що там є зміни, з'явилось більше вжених дітей. В районі було 65, вже кажуть, що є 90, зараз після сесії треба розглядати, де взяти ще додаткові. Я не знаю, чи там не будуть і міські. Може бути таке, що ми мали міських 26, що додається, там щось мушу вишукувати, якимось чином додати. Взяли більше дітей. Дали одну цифру, а тільки що стало, що вже інше. Може, комісія не розглядала таку позицію. Але для більше по-любому тим дітям їх не залишить, ніхто треба не думати. Крім того, є лист з Бучицького районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї дітей та молодої адміністрації. Подали вони список дітей з малозабезпечених сімей, дітей з особливими потребами і так далі, ще є таких категорій. Значить, просять вони 50 подарунків, по 25 гривень кожен подарунок, 1250 гривень. І, крім того, 50 подарунків по 25 гривень. Це до міської ради завжди на Новий рік приходять колядники, посівальники, маланка, але ми їм грошей, які ми складаємося самі, дітям завжди давали подарунки. Це церкви приходять і так далі. Тому ми просимо такі пропозиції, щоб ви знали. По допомога. Загальна сума, це що Анатолій Олексійович озвучив, 31 168 гривень. Плюс на апарат управління, на заробітну плату 22 991 гривні, на нарахування на заробітну плату 8 742 гривні, на предмети, матеріали, обладнання та інвентар 6 тисяч гривень і на оплата послуг 4 тисячі гривень. І 11 299 гривень – це повернення коштів по результатах ревізії Бучицького районного бюджету. Річ в тому, що вони платили заробітну плату за опалювачів цілого Білого дому, а міська рада і другі установи не відшкодовували. І ревізія прийшла, і в міській раді просто в акті ревізії написали, що міська рада зобов'язана повернути 11 298 гривень 72 копійки. Є рішення суду, не зобов'язані повернути. Ось такі зміни. Є запитання? Прошу, Олександр. Скажіть, будь ласка, ще раз по проліску по дитячому садочку. Яка там сума? 117 тисяч. Бо вчора звернулися батьки дітей з садочка, я вчора вже не мав можливості сказати. Там в одній групі дуже погані вікна і температура в групі 10 градусів. Вони просять, щоб допомогти частину хоча б профінансувати встановлення вікон. Можливо, з цієї суми можна взяти? Руслан Михайлович, ми будемо зараз робити бюджет на 2016 рік програму соціально-економічного розвитку. Хоча садики не фінансуються з міського бюджету, з районного, але будівлі, садики самі, будівлі є наші. І ми будемо туди вкладати. Якщо там є така пропозиція, наскільки я знаю, казала мені завідувача садика, що голова районної адміністрації пообіцяв їм вікна поставити, а ми мали зробити бруківку, те, що ми зробили. Якщо буде ваша така добра воля, ми, звичайно, по садиках, я вам скажу, де що треба, і ви будете голосувати. Закладати гроші, не закладати. Ми маємо садики такі, як Дзвіночок, Теремок, Сонечко, де за кошти міської ради всі поставлені вікна енергозберігаючі. Садик Пролісок надзвичайно великий, багато вікон. Половину ми поставили, частина ще не поставлена. Якщо ви проголосуєте на бюджетній сесії, що включити ту програму і поставити, ми, звичайно, їх поставимо. Але подивіться, там ще є деякі роботи. Я вам всі роботи по садиках назву тоді, коли ми будемо формувати бюджет і програму соціально-економічного розвитку. Як буде воля депутатів ставити вікна, немає питань. Я припрошую, маю на увазі можливості грошей зараз покласти вікна, тому а що... А там вже зроблені роботи. Там вже зроблені, вже заспекувані? Так, вони зроблені ще в літі, але ми не маємо можливості... Діти мерзнуть зараз, їм треба на зиму, бо на весні їх буде міняти, то це таке. Може зараз можливо? Таке. Хіба якщо ви дасте таку гарантію, що ми проплатимо, то нове питання, ми когось знайдемо з підприємців, хто поставив бор, а ви всі ж лютому віддамо. Але тут має бути гарантія, щоб потім той підприємець за нами не бігав. В принципі, таке можливо. Ще які є запитання до Володимира Васильовича? Нема запитань. Тоді я ставлю на голосування, хто за те, щоб прийняти такі зміни до міського бюджету і зразу виділити ті кошти, які вам всі буквально по полочках розклали і розложили. Хто за, прошу голосувати. Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Отрималось? Немає одноголосно. Дякую. Володимир Васильович може бути вільним. Переходимо до порядку денного положення. Ні.
Регламент Бучицької, про регламент Бучицької міської ради. Слово надається секретарю міської ради. Шановні депутати, регламент – це один з основних документів, яким ми маємо керуватися протягом терміну нашого скликання. Він розроблявся в відповідності до закону, але ми його розробляли дуже швидко, хотіли швидше приступити до таких господарських питань. Повірте, в період між скликаннями виходить певна сіра зона, коли люди вимагають розгляду земельних особливо питань, а ми не можемо приступити, бо треба розробити такі установчі документи. Відповідно, він трошки вийшов сироватий. І ми його дуже швидко закинули на сайт, для того, щоб ви всі ознайомилися. О. І коли додатково я переглядав, вивчав, виявив два таких невідповідності, які фактично, беручи за основу його, ми б мали зразу і виключити. В статті 2, наприклад, є такі слова в дужках «половина від». А в загальному мало би читатися, загальна кількість депутатів міської ради обирається за пропорційною виборчою системою в багатомандатному виборчому окрузі за виборчими списками місцевих організацій політичних партій і так далі по тексту. Тому цю частину треба виключити. І крім того, там, де депутати ради, також заміна депутатів має проводитися у відповідності до закону. Ви знаєте, що за рейтинговою системою, якщо вибуває депутат з тих чи інших причин, відповідно, за рішенням комісії, озвученням даного рішення на сесії, його місце займає наступний депутат по рейтингу. От такі, фактично, виникли невеличкі проблемки в бюджеті, цьому, в регламенті, які, можна сказати, не відповідають закону. Тому пропозиція ці зразу невідповідності виключити, поставити на голосування регламент, взяти його за основу, а далі ми будемо обговорювати, оскільки були пропозиції, вони є в письмовому варіанті, я знаю, що із місця депутати будуть пропонувати. Ми їх обговоримо і в робочому процесі затвердимо. Якщо б не дійшли до консенсусу, будь ласка, можна створити робочу групу і дати на доопрацювання. Тобто, пропонується, на комісії це розглядалось, пропонується. От той регламент, який був на сайті розміщений, проголосувати його за основу. Потім приступити до обговорення всіх пропозицій, зауважень, по кожному прийти голосування, проголосувати. Коли ми всі пропозиції розглянемо, аж після того з врахуванням пропозицій, взяти і проголосувати в цілому. Добре буде? Нема зауважень? Тоді я ставлю на голосування. Хто ж даний проект рішення за те, щоб взяти за основу, прошу проголосувати за основу. Хто за? Прошу опустити. Проти, утриманості немає. Дякую. Тепер переступаємо до зауважень і пропозицій. Поступили письмові, а як будете мати ще хтось з депутатів усній, будь ласка, вам де надано слово. Читайте. Так. Письмове. Є письмове, заява депутатів міської ради міста Буча, громадського групи «Народний контроль» Юрків Ланович. Значить, що вони пропонують? В статті 5 розділу 1 загальних положень в останньому пункті звучить так: заборонити можливість депутата міської ради і її голови створювати створення закритих засідань. Бо тут трошки текст, я думав, що... Що мається на увазі? Щоб не було закритих засідань сесії міської ради, так? Так. На сьогоднішній день в нас всі сесії відкриті. Але ми в регламенті можемо передбачити, що створити закриті про умови, що як ви проголосуєте. Якщо зберемося на якусь сесію, і ви, депутати, будете вважати, що доцільно провести її закритою, проголосуєте тут, тоді ми проведемо. А так у нас, в принципі, всі відкриті сесії. Справа в тому, що закриті засідання передбачено законом. Вони відбуваються обов'язково, але за рішенням ради, обов'язково відбуваються в певних випадках, коли є інформація з обмеженим доступом,
що мають бути тільки депутати. Розумієте, фактично за минуле скликання в нас відбулося 45 сесійних засідань, всі були відкриті. Ми ніколи не проводили закритих. Але є, наприклад, таємниця усиновлення чи так далі, може воно і не сесійне питання, але передбачає розгляд в закритому режимі. Тому пропозиція наша відхилити просто, розумієте? Як вас відморожено туди? Навіть якщо ми це... Щоб всі сесії були в нас відкриті. Якщо закрити треба, голосуєте тут в залі, і ми після того робимо закрити. Якщо не голосуєте, ми завжди працюємо в відкритому режимі. Я ж за то й кажу, що всі відкриті. Щоб не обмежувати доступ чи громадській організації, чи по цьому. Сьогодні хто хотів... Згідний? Так. Проводимо всі, записуємо в регламенті, що всі сесії міської ради проводяться відкрито. Як виняток може бути проведене засідання закрите, але це при умові, що депутати в той же день приймуть таке рішення. Так? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утримуватися. Ну, так і звучить в тексті. За рішенням міської ради можуть проводитися закриті пленарні засідання. Крім того, статтю 5 пропонують вони доповнити реченнями наступного змісту. Механізм реалізації забезпечення гласності роботи міської ради забезпечується шляхом. Відкриття офіційного сайту Бучацької міської ради не пізніше 25 січня 2016 року. Покладення обов'язків на конкретних осіб щодо відкриття офіційного сайту Бучацької міської ради технічного та фінансового забезпечення роботи сайту. Затвердження положення про офіційний сайт Бучацької міської ради. Затвердження перспективних та поточних планів роботи Бучацької міської ради, постійних комісій Бучацької міської ради та виконавчого комітету Бучацької міської ради із зазначенням строків виконання та конкретних виконавців, доведення їх до відома громадськості та їх оприлюднення в газеті «Нова доба», на офіційному сайті міської ради та на інформаційному стенді в приміщенні Бучацької міської ради. Обов'язкове ведення аудіозапису кожного пленарного засідання Бучацької міської ради із застосуванням записуючих систем, аналогічних тим, які встановлені в судах. Обов'язкове оприлюднення аудіозапису на офіційному веб-сайті Бучацької міської ради та видача копії аудіодисків записів пленарних засідань депутатам міської ради. На їхню вимогу, так, я так розумію. Зразу за сайт, фактично, я вам на минулій сесії розповідав, що сайт зроблений. Нам виставили рахунок по цивільно-правовому договору 8 тисяч гривень плюс податки. Відповідно, ми радилися з комісіями, пропозиція комісії будуть робити наші люди, готові за 3 тисячі гривень зробити сайт. Анатолій Борисович докладається до того питання, наш Григорій Володимирович. Прохання зробити чим швидше. Питань по сайті немає. Ми його можемо сьогодні відкривати. Треба заплатити гроші на Київ. А що на Київ? Ми взяли тих розробників, які робили для районної ради сайт. На тих самих вийшли. Вони хочуть десь поверх 10 тисяч. Каже Анатолій Борисович, що наші бучицькі зроблять за 3. Якщо зроблять, звичайно, робимо, нехай наші, та й наші тут на місці, легше буде спілкуватися. Які терміни, Анатолій Борисович, я думаю, що десь ближчим часом. Ми не будемо чекати до 25 січня, ми зробимо скоріше, так чи ні? Зробимо скоріше, є в нас оператор комп'ютерного набору, яка буде закидати. На перших порах може і не так добре вдасться, але підучиться, буде закидати. Будете ви допомагати, Анатолій Борисович, Григорій Володимирович, Анатолій Олексійович, будемо закидати все на сайт міської ради. Ще які там питання? Так. Сайт буде закидати, всі буде... Затвердження положення про офіційний сайт. Так, міської давайте ради. Працюємо. Які комісії? Законом не передбачено. Але, більшість міських рад, так, є таке. Позатверджували, я переглядав сайт. Кому доручаємо? Ми. Анатолій Олексійович робить чи комісії? Підключайтеся, давайте доручення якійсь комісії, робимо положення. Нема тут питань ніяких. Або типове робимо, беремо як по других міських радах. Та за основу так і буде брати. Беремо за основу, ви додаєте. Хто хоче підключатися, буквально завтрашнього дня підходьте, почнемо працювати і ми це зробимо. Ще яке там питання? Затвердження перспективних та поточних планів роботи. Ми щороку затверджуємо. Це мусимо бути, воно було завжди. Це передбачено
статтею 26 пунктом 1, не пам'ятаю, яка підпункт, затверджується перспективні і поточні плани роботи. Ну, ми затверджуємо план роботи на рік, як правило. Пропозиція, залучайтесь активніше. Наприклад, за минуле скликання протягом 5 років ми мали пропозиції до плану роботи 10, лишили 15. Відповідно, а ми хочемо це слухати, хочемо це. Нема питань. Вносите пропозиції до плану роботи. Ми нікому ніколи не відмовляли ці плани роботи, ці питання включали в план роботи, затверджували і після того слухали. І воно десь в регламенті, я не пам'ятаю, в якій статті передбачено, що ми затверджуємо плани роботи або в кінці кожного року, або на початку поточного року обов'язково затверджуємо плани роботи. Як правило, завжди першими питаннями стоять, якщо бюджет. Тому що бюджет, якщо приймає держава в кінці року і ми встигаємо в грудні місяці прийняти бюджет, то відповідно бюджетні питання йдуть грудним місяцем. Якщо держава нам кінцем грудня, як минулого року, затвердила бюджет, в січні місяці, на початку лютого ми приймаємо бюджет, програму соціально-економічного розвитку і відповідно затверджуємо звіт за минулий рік по бюджету і по програмі соціально-економічного розвитку. Це обов'язкове питання, яке ми слухаємо. А решту, будь ласка, вносите пропозиції. Тобто ми план роботи вам дамо, той, який ми вважаємо за потрібне, але ви маєте додати, що ви хочете. Якщо там замало щось, додаєте. Але як ми затвердимо його на початку року, а десь період на поточному році, в середині, чи коли треба буде якесь питання розглянути, нема питань, ми його додаємо. Носимо. Там не буде такого, що ми не можемо додати. Ми додаємо розглянути. Зміни, доповнення. Влаштовують казин. Ні, головне, щоб ви його дали завчасно, щоб не перетворимо до сесії. Ні. Та на сайті чуєш, що буде все на сайті тепер. Відкриємо сайт, буде все опубліковано на сайті. І обов'язкове ведення аудіозапису. Якщо ведемо аудіозапис, теж нема питань, тільки виділяємо кошти на придбання техніки, кладемо тут і нехай воно кожну сесію нам пише. Але кошти треба йти з бюджету, не будемо в районній раді зачити. Взагалі, якщо ви прийняли рішення, щоб зробити онлайн-трансляцію, щоб всі сесії транслювалися, і тоді виходить, бо ну, є частина народу, яка активна і хоче знати, що робиться. Можливо, що ви обмежені ту частину доступу сюди, але в крайній мірі, що народ чим більше інтересується, і можливо, їм буде інтересно. Ну давайте почнемо з аудіозапису. Як добре нам піде, є буде пропозиція онлайн, давайте працюють, будемо працювати, скажете свої пропозиції. Там. Але буде сайт, то там все почитаєте, що там. Ні, справа в тому, якщо буде сайт, тоді буде набагато простіше зробити онлайн-трансляцію. Ну давайте щось починаємо, дійдемо до того. Тоді тільки початок нашої роботи, перейде ще багато, так що ми це врахуємо. Ще які там питання? Так, ми за ці зміни. Що не вносимо, лишається без змін. Ні, ну в порядок. Ви будете затверджувати план роботи на цілий рік. Аудіо приймається. Що ще там ви хотіли? Планування записано. Так, записано планування. Положення про офіційний сайт. Вписувати аудіо, якщо будемо планувати все-таки відео, просто вийшли лишні дати грошей. Не купити просто аудіо, а потім краще купити нормальні відеотеатр, який буде писати відео і аудіо. Ну то давайте сьогодні приймаємо рішення, що виділити з бюджету, але то з 1 січня вже виділити кошти на цю апаратуру і після того пишемо. Приймається таке? Прошу. Я одне ще хотів сказати, якщо ви знаєте про це, Верховна Рада прийняла рішення, що з лютого місяця вся інформація має бути поіменне голосування в нас, і вся інформація в той самий день має бути в інтернеті на сайті міської ради. З лютого місяця. Ми знаємо, ну, з лютого вступає в силу. Як воно буде виглядати, поки що ніхто не знає. Але я думаю, що тут треба і з районною радою працювати, бо така сама ситуація буде по сесіях районної ради, що вони так само мають всі рішення прийняти поіменним голосуванням. Може буде куплено якась апаратура спеціальна, так як в Тернопільській обласній раді, що будемо на кнопках голосувати, буде видно зразу поіменне голосування. Якщо ні, прийдеться роздрукувати такий список депутатів і по кожному питанню, особливо це стосується земельника, їх є коло 60 на сьогоднішній сесії, треба той листочок докладати з поіменним голосуванням. Нічого не дано. Але я думаю, то в процесі будемо бачити, що ми будемо думати. Як держава придумала початок, мала би придумати і кінець, як воно має бути. То ми тоді ставимо на голосування обов'язково ведення аудіо. Так. Тоді я ставлю на голосування, щоб так, як було в нас, щоб цей план роботи висвітлювався на сайті, ви його будете затверджувати, аудіо
чи відео, виділяємо кошти з січня місяця, бо ми зараз вже не виділимо, купуємо і будемо робити це. Приймається? Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утриматися немає. Наступне. Пропонують теж дані депутати статтю 14 розділу 2 проєкту регламенту затвердити в такому вигляді. Рішення про скликання сесії міської ради доводиться до відома депутатів міської ради і населення не пізніше, як за 10 днів до сесії. А у випадках непередбачених стихійних лих, екологічних катастроф або оголошення воєнного стану не пізніше, як за день до сесії із назначенням часу скликання, місця проведення та питань, які передбачається внести на розгляд міської ради. Ми це робили, але ми друкували це в газеті. Розпорядження завжди видавалося за 10 днів до сесії, і в черговому номері газети ми опублікували порядок денний. Ви знаєте, що пройшло закон про роздержавлення преси, так що тепер співзасновником нашої газети не буде ні рада районна, ні адміністрація, тим більше міська рада. Буде так приватна газета. І всі коментарі, всі наші статті, якщо ми хочемо друкувати газеті, оголошення, за них треба буде платити гроші. То, повірте, немалі гроші. То я думаю, що ми будемо мати сайт свій, давайте ми будемо користуватися сайтом, не будемо нікому гроші на вітер роздавати. Якщо щось таке термінове, що газету, то проголосуєте тут сесію, що це питання треба висвітлити в районній газеті і заплатити за неї гроші. А все підряд висвітлювати і платити, утримувати газету, я думаю, що то недоцільно. Всі не подали. Ну так всі немає, я сам маю електронну пошту. Це проблема. Ще не дожди. Я би машину хотів мати гарну. Це не треба особливих зусиль. І крім того, там за день. За день до сесії є різні виняткові випадки. Я пропоную, ну, ви просто кілька випадків назвали. Ну, у нас за минуле скликання було кілька інших випадків. Наприклад, коли спільно з районною радою ми кілька сесій збирали. Можуть різні випадки, то я пропоную просто, ну, щоб ви відмовились від своєї пропозиції. Бо може бути різні. Ми по господарських питаннях за день до сесії не збиралися. Ми могли написати там і так далі, але, ну, їх, напевно, дійсно дуже багато. Багато. Йосип Михайлович, це неправильне рішення 10 днів, тому що поки ви дочте в газету, потім 10 днів чекати. Ви знаєте з бюджетом, як може бути цього року? Треба сесію зібрати за 3-5 днів, а ми будемо чекати 10, і Новий рік проходить свято, ми без бюджету будемо. Згідно з закону про місцеве самоврядування, сесія скликається не пізніше, як за 10 днів до сесії. Тобто, якщо ми знали сьогодні, що ми маємо можливість працювати над бюджетом і розглядати його, треба терміново дати розпорядження про скликання сесії і працювати. Це не означає, що нічого не робити. Бачите? І працювати. Тому пропонується, ну, я думаю, відхилити. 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 І так все знаєте. Так. Хто за те, щоб відхилити цей пункт? Прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити проти. Утрималось. Голосуйте, бо утрималися проти. Трьох не голосували. Трьох не голосували. Давайте далі. Так, наступне пропонують. Стаття 17 розділу 2 проєкту викласти в такій редакції. У разі відсутності кворуму в окремих питаннях засідання сесії, розпорядження міського голови, сесія закривається, а не розглянуті в зв'язку з цією ситуацією питання переносяться на розгляд наступної сесії. В принципі, можливо, нічого тут нема страшного. Це ви маєте на увазі з попереднього скликання. Так, так. Маємо досвід з попередніх сесій, що сесія не закрилася, потім депутати розповідають, якими петиціями відновлюють роботу. Ми зрозуміли, Василь Миронович, але ми надіємося, що ви до такого не доведете, як попередні депутати, щоб таке було. Все, нема питань. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утрималось? Немає. Наступна пропозиція. З причини, значить, пропонують статтю 36 викласти в такій редакції, різне. З причини новостворених, невідкладно назрівших питань голова міської ради скликає позачергову сесію міської ради згідно встановлених норм цього регламенту. Я вам поясню, в чому заключається. Ми завжди писали різне. Ми додатково це питання останніми
питаннями. Але це були не нові питання, а питання по різних питаннях, ну, з різних питань, які не війшли в основні і земельні. Ми на бюджетній комісії це розглядали, Анатолій Борисович був. Ми прийшли до такого висновку, що писати інші питання. Ви бачите, я вам сьогодні роздав порядок денний, там є інші питання. Вони всі пройшли через комісії. І включати різне, але різне мається на увазі виступи, пропозиції депутатів, відповіді голови в такому контексті. Розумієте? А інше розшифровувати, щоб інше. Так, є вам. Нові питання, не нові питання. Прошу. Така пропозиція. Ну, ідея цього плану така, що якщо питання не вивчене, ну я розумію, що попадають такі моменти, коли перед самою сесією поступила яка заява, яка дійсно треба. Ми тупо не виносимо. Але стоїть питання, що ну, воно не на комісіях, не вивчено ніде. Ми можемо його розглянути, але за нього просто не голосувати, щоб це не було на гарячу воду. Давайте ми інакше зробимо. Ми так практикували того разу, і я хочу, щоб це була практика далі продовжена. Комісії, яке не пройшло, верніше, питання, яке не пройшло через комісію, не виносимо. Це. То ми можемо терміново. Андрій Васильович. Андрій Васильович, ми можемо терміново перед сесію зібрати, як сьогодні земельна комісія. Збирались пів десятої і ще вирішували деякі питання. Ми вас зберемо, наприклад, що стосується землі чи іншої комісії, зібрали сесію на 10-ту, вас на пів десятої. Зійшли в кабінет, ви розглянули, сказали, виносимо. Що комісію прийшло, я виношу. Сказали, не розглянули, не виносимо. Я не виношу. Нормальний був варіант? Прошу. Навіть по вашій пропозиції можна комісію зібрати під час сесії. Так, зробити перерву. Депутати проголосували, зібрати таку комісію, перечасувати комісію. Василь Миронович, ти зрозумів, що по-любому комісію вона мусить пройти. Чи перед сесією, чи за день, чи за 10 днів. Ні, ну от шло суттєво питання різне. От є порядок проведення сесії, питання різне відключити, бо я... Добре, нема інші будуть. Просто називаємо інші питання і розшифровуємо. Ми вертаємо до сесії. Так. Якщо чи такий варіант, як Василь каже, зустрілися, у вас переговорили, але просто щоб його обговорити. Добре. Вніс якесь пропозицію, і ми зразу до нього голосуємо. Добре. Тобто приймати рішення не приймати без обговорення на комісії. Рішення без попереднього погодження комісії так. На сесію. Прошу, Андрій Васильович. Справа в тому, щоб питання в різному не підсунути 3-4 питання і потім лише покажемо окремо голосування. Ні. Всі рішення? Шановні депутати, коли я звучую питання в інших питаннях чи в різному, як було, я завжди кажу, чи комісія розглядала, чи не розглядала, які результати розгляду комісії. Так було в попередньому скликанні. Я думаю, ніхто не скаже, що такого не було. І думаю, в цьому скликанні теж так само. Без обговорення, одним словом, приймаємо рішення, без обговорення ніякого рішення не приймати. А як воно буде обговорення? Чи попередньо, чи перед самою сесією, чи в перерві сесії? То це друге питання, так? Так. Хто за те, щоб всі питання проходили через комісію, прошу голосувати. То ми включаємо питання різне, чи ми його не включаємо? Різне буде, але тому різні ти зможеш задати питання, але ми рішення по-різному приймати не будемо. Так. Якщо треба, є в різному таке питання, що депутат підняв, і треба прийняти рішення, то ми робимо перерву, йдете, комісія збирається, розглядає і приходить, каже, ми розглянули наша така пропозиція. І розглядаємо не питання підняте, а пропозицію комісії, як вона рішила. Йосип Михайлович, прошу. Дивіться, якщо ми таке рішення приймаємо, наприклад, я хотів задати сьогодні питання. На цукровому заводі я їхав вчора, люк великий. Це не питання сесії, Володимир Іванович. Півтора метра він не накритий, він вже десь стоїть тиждень. Якщо ми будемо через комісію це все проводити, то люк далі буде не накритий. Тобі навіть не треба йти в міську раду, передзвониш, і то люк накриє. Я дзвонив, а нічого не помагає. Ти мені передзвониш і накриє люк. Не треба 30 депутатів, скільки би розглядали, як накрити люк. Страшна проблема. Значить, будуть питання, інші питання, які проходять через комісію. Без погодження комісії ми на сесії питань не розглядаємо, так? Так. Питання різне, ставимо ці виступи, пропозиції депутатів, так? Так. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, хто за? Прошу пустити, проти, утримуюсь. Крім того, є така пропозиція статтю 40 доповнити наступним змістом. Надавати в обов'язковому порядку можливість виступу представникам громадських організацій, їх головам, довіреним особам,
депутатів по кожному з розглянутих питань, встановлених регламентом сесії міської ради по 2 хвилини до встановленого часу розгляду кожного питання. Ну я, наприклад, категорично проти цього, бо я вже озвучив, як то має робитися. Ми тут зробимо балаган, базар. Як всі прийдуть з вулиці, що там стоїть і кожен своїх, як то сказав, 5 копійок схоче втиснути, це не буде сесія. Якщо хтось хоче виступити, закон один для всіх. Я підношу це питання, ви голосуєте, дати слово тому і тому. Далі послухали виступ. Не голосуєте, ви, ніхто не виступає посторонньо. А дати всім підряд, хто хоче, то не хоче 2 хвилини, стояв там, труби прийшов, бо щось він хоче сказати. Ми б там слухали до вечора. Ну то не є добрий варіант. Це моя думка. Та є депутат, то наша помічника. Навіть помічник скаже депутату, і депутат весь. Показав, що мене, я собі візьму, не чия, я собі візьму Матеоса, і буду сидіти 5 бандюків, сиділи тут, мабуть, все тихо. Тобто, нехай помічник депутата сказав депутатові. Так, а депутат весь він сказав. Василь Миронович, ми не погоджуємося, я себе класти на голосування чи відмовляєтеся зі своїх? Добре, я тоді кладу пропозицію Василя Мироновича і депутатів, що вони так і настоюють, щоб по 2 хвилини всім давати бажаючим виступити. Хто за? Хто проти? Прошу позицію. Хто утримався? Ваша пропозиція не проходить. Лишається те, що я казав, що кому будемо надавати слово, ви будете голосувати, дати чи не дати. Давайте далі. Це дійсно звучало на комісії, Василь Романович, правду сказав. Значить, в статтю 42 внести наступні зміни. Під час виступу головуючий та депутати, які беруть участь в обговоренні питання порядку денного сесії міської ради, повинні говорити по суті питання порядку денного, виступу доповідача та співдоповідача. У мене було, що утримуватись від критики попередніх депутатів і так далі. Хочете, ну воно суті фактично не міняє. По досвіду минулої каденції варто тут прийняти, щоб ніхто нікого не брудом не обливав, нічого не говорив. Ви тут всі солідні люди, маєте... А їхня пропозиція яка була? Їхня, ну можна критикувати і так далі. Ну в нас було, що не можна, але критикувати. Що, ви хочете один одного критикувати чи? Пропозиція ваша яка? Критикувати депутатів один одного? Я кладу їх пропозицію. Хто за те, щоб критикувати голову і депутатів на сесії? Хто за? Хто проти? Бачите. Прошу, хто утримався? У нас таке пише. Але то ваше. Давай далі. Це їхнє право. Стаття 59 пропонують внести. Чергові і позачергові пленарні засідання міської ради здійснюються під обов'язковий аудіозапис. Можуть стенографуватися та відеозаписуватись. Ну, ми це вже прийняли, що всі підряд. Так, в мене, в принципі, я думаю, на голосування... Вона не контракласна, вона вирішена. Стаття 70 пропонують. Засідання постійної комісії міської ради скликається в міру необхідності, є правомочним, якщо в ньому бере участь не менше як половина від загального складу комісії, і скликається не пізніше як за 7 днів до чергового пленарного засідання сесії міської ради. Ну, ви... Але це що, це ви є комісія, є голова комісії, секретар, коли вам треба збирається, а що самі собі терміни вказуєте? Хочете сьогодні зібратися перед сесією? А чому б вам не зібратися, якщо є, щоб... Я думаю, що варто вам відмовитися. Так. Відкидаємо терміни, збираєтесь, що остальне приймається, так? Все, знімаєте. Наступне. Значить, 111 та стаття повноваження міського голови. Замінити термінологію, скликає загальні збори громадян за місцем проживання. На термінологію скликає загальні збори громадян за місцем проживання в останній робочий день кожного кварталу поточного року. Це по голові. Я не розумію, що ви з цим хотіли доказати цю дебіті. Давай моя думка така. Кожен голова звітує за роботу за бюджетний рік. Цілий рік працюємо, потім звітуємо, що ми зробили. Якщо треба звітувати через квартал, чи через місяць, чи не через тиждень. Громадські скликання. За рік дуже
Я дуже категоричний збирати громадські слухання. Чого? Пояснюю. За мій досвід роботи в міській раді більше як 20 років ніколи в нас не відбулись нормальні слухання громадські. Свідомі, нормальні люди чогось не хочуть йти, я не розумію, чого не йдуть. Приходять 30-40 чоловік, яких я знаю всіх поіменно. Яким би, що ми не робили, якби ми навіть ратушу зробили золотою, якби в річці стрипла мінеральна вода і була заслуга міської голови, все одно вони не будуть задоволені. Це є постійний континент людей, вони приходять для того, щоб облити тут бруду. І чи ми їм будемо збирати раз в тиждень, чи раз в місяць, чи раз в квартал, чи в рік, одні й ті самі люди завжди чимось не задоволені. Вони не хочуть слухати, що робиться. Я, наприклад, згідний вам доповідати на кожній сесії, що зроблено за місяцевий період, щоб ви знали, що бучить і робиться, що плануємо робити. Але збирати балаган, то я категорично проти. Бо це не є громадське слухання, повірте. Що моя пропозиція, що голова міської ради на кожній сесії вам, депутатам, доповідає, що зроблено за цей період, а він не буде одинаковий, наприклад, що можна зробити за січень, лютий, березень, коли позамітає дороги. І інше питання, що в літі можна зробити? Дороги, тротуари, фасади, ще щось таке робити. Але я буду вам доповідати, що ми робимо то. Крім того, ми там всі питання, які розглядались на виконкомі міжсесійний період, прийде секретар виконкому і від першого до останнього вам зачитає, які розглядались, які прийняті рішення. Це буде нормально, а ви далі спілкуєтеся з громадськістю. Ти погоджуєшся з цим разом? Більше тих людей, що критикують, вони найбільше нічого не роблять. І, в принципі, з того треба брати висновок, бо треба цих людей залучати, нехай вони покажуть, що говорити кожен може багато, а що він може зробити. В принципі, тут такий механізм, як впливати от на ту саму громаду. Можливо, просто на тих людей, які нічого не роблять, не звертати увагу. Вони такі вродилися, ми їх не переробимо. Ні, це неправильно. Звертати на тих ініціативних, які щось хочуть. Розумієте? І вони приходять своїм питанням. Просто свої питання, які вони мають, які не вирішили або в якомусь контексті неправильно для них, що вони вважають вирішити. Ви не поділили. Василь Миронович, ви, наприклад. Це питання, по якому були зібрані громадські слухання. Було. Є в нас такий Крижанівський Григорій Йосович. Бо тут на сесії вирішали за межі депутати. Вирішають вже руками. І то, що приймають на його користь, на мені відбивається. І от де я тільки не є, чи на мітингу, чи де він підлітає до мене і починає викрикати. Ну я ж не приймаю рішення, приймаю депутата на сесії. Він сидить присутній, він програє суди, а я винен. Але він на громадській службі 100% буде. І там не за всім критикував. То я думаю, я кладу твою пропозицію на голосування, але я категорично проти. Що голова міської ради раз має звітувати за зроблену роботу, а депутатам доповідати на кожній сесії. Ну, це і в тому. Передбачено навіть. Погоджуйтесь так. Ми боїмося робити громадські слухання, що в нас не назбирується питання в місті, які може обговорювати. Так. Просто нема з ким, бо не приходять ті люди, які могли би говорити. Приходять ті, які мають критикувати. Чого нема з ким? Я думаю, що є. Добре, я кладу на голосування пропозицію Василя Мироновича, щоб кожен квартал зробити громадські слухання. Хто за таку пропозицію? Нема. Хто проти? Прошу позиція. Хто утримався? Немає. Рішення ваше. Я кладу пропозицію, наприклад, раз у рік, але все одно проводити. Так, я сказав раз у рік. Це закон передбачено. Не рідше одного разу. І звітувати, що за рік зроблено. Що зроблено, що не зроблено. Так. Ну, на людям розказати. Це закон передбачає. А які будуть питання, то там зразу по ходу вирішувати їх. Крім того. Зараз, прошу, Богдан Михайлович. Та рішення вже прийнято. Я ще можу доповнити, якщо якісь такі актуальні питання, які відносяться до громади, отак, наприклад, як ми на комісії розглядували, що площадці, там зміни на площадку, таке далі, на вимогу цього депутатського вести громадське слухання. По конкретному питанню, так? Добре, ми можемо це передбачити, але... Знаєте, не так, що сесія, що там... Рішення сесії буде, що спихати по тому питанню громадських слухань. По конкретно. Добре, приймається. Маючи сайт, питання можна вставити на сайті і... Для обговорення. Можна задати питання, якщо є на сайті, занести відповідно до Толіка. Свої пропозиції.
ліцензії. Тобто, Чехопаська організація... Давайте так, на сайт обов'язково виносимо, ми говоримо, а якщо є необхідність, то ви приймаєте тут в залі, щоб привезти ще такі. Так? Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Прошу впустити. Проти, утримуйся, немає. Значить, наступне. По повноваження голови записати, що міський голова є розпорядником бюджетних коштів, використовує їх лише за цільовим призначенням, а резервний фонд визначений радою. Ну, фактично всі кошти, голова є розпорядник, але кошти згідно визначеними радою призначення. Я вам такого прокоментую це, що хтось писав на них це питання. Перше, щоб ви знали, що є цільові кошти, я не такий дурний, що їх не так використовувати, бо я відповідаю за то персонально. І я за то буду відповідати по всій строгості закону. Ніколи я на таке не піду. По-друге, якби я навіть хотів забрати кошти з благоустрою і дати на капітальний ремонт чи навпаки, мені казначейство цього не пропустить. Неможливо. Це можливо зробити отак, як сьогодні ми робили в залі. Стає головний бухгалтер, вам доповідає. Ви приймаєте рішення і разом з рішенням йдемо до казначейства. І тоді переводимо гроші. Я неможливо. Це в природі неможливо. Що стосується резервного фонду. Резервний фонд затверджується на бюджетній сесії, сума його, і використання його можливе тільки з вашого дозволу. Я туди не маю права, при великому бажанні, якби я не хотів, то я мушу збирати сесію, би зачепити резервний фонд. От так сьогодні ми знову робили. То просто щось тут якась нев'язка. Є підпункт 13, я вам дослідно читаю, частини 4 статті 42 закону про місцеве самоврядування, що міський голова є розпорядником бюджетних коштів, використовує їх лише за призначенням, визначених радою. Так в мене і є. Як ви рішили, так я використовую. Тому воно просто буде неправильно. Знімаємо це питання? Знімається. Давай далі. Наступне по міському голові. Звітує на загальних зборах громади за місцем проживання по конкретні фінансові затрати та проекти розрахункових витрат з місцевого бюджету в останній робочий день кожного кварталу поточного року. І пункт 21 скликає депутатів міської ради у випадку непередбачених стихійних лив, екологічних катастроф та інших надзвичайних ситуацій з цілею прозорого фінансування для подолання цих ситуацій. Ну, перше, ми вже прийняли рішення, що ми на кожен квартал не приймаємо. А друге, якщо треба зібрати, я вам казав, що є на той резервний фонд. Але я туди до нього не допхаюсь, ні одної копійки не візьму без вас. Щоб використати резервний фонд, я мусив збирати сесію. Так воно теж вирішено. Я думаю, нема смислу вже його говорити. Давай далі. Далі. По секретарю ради. Секретар міської ради несе персональну відповідальність за невиконання повноважень, передбачених регламентом, в тому числі за недоведення до відома громадськості інформації про час і місце проведення сесії міської ради, питання, які включені до порядку денного, невиконання обов'язку оприлюднення проєктів рішень, рішень міської ради, повноваження міської ради, секретаря міської ради можуть бути достроково припинені. Два і більше випадки недоведення до відома або доведення до відома громадськості інформації про час і місце проведення сесії міської ради з порушенням регламенту є підставою для порушення питання про дострокове припинення повноважень секретаря міської ради. Ну щось ви якийсь терор задумали про секретаря міської ради, я таке чуть не розстрілювати його. По-перше, ми вирішили, що всі оприлюднюються на сайті, всі питання будуть доведені. Ну не буде він попідкати ходити, роздавати людям, що там робить, який порядок. Ви мені поясніть, ми чітко сказали, як громадськості довести. Я думаю, що тут нічого смішного не буде. Ми поживемо, побачимо, і в ході нашої діяльності будемо бачити, хто як відноситься до всіх робочих питань. Василь Мирович, ми рішили, що все буде опубліковано на сайті. Єдине, що можна, скажете газеті, нема питань, йдемо друкувати, а будемо бачити, скільки коштувати воно буде. Пробний раз зробимо, скажете далі, друкуємо газеті, то не буде проблем. Але на сайті 100% буде. Поки ще нема сайту в газеті, бачите, наймо об'яву, що відбудеться сесія, тоді, де саме. Тут йшлося за відповідальність секретаря. Ну він відповідальний, є, мусить бути, по закону. Прошу, Анатолій Борисович. То, що я вам говорю, щоб ви розуміли, повноваження посадових осіб місцевого самоврядування встановлюються відповідно до частини 2 статті 19 Конституції, встановлюються законами України, а не регламентом міської ради.
Тому вносити в регламент ахінею, яка завідомо не підтверджена законодавством, ну це, вибачте, вдячність із заводом. Як? Питання знімається, чи ви настоїте на руках? Знімається. Знімається. І наступне. Стаття 123 доповнити реченням. Виконавчий комітет здійснює свою роботу відповідно до затверджених міською радою перспективних та поточних планів роботи і звітує про їх виконання не рідше один раз на квартал. Ні, ну ми домовились, що ви затверджуєте план роботи і на кожній сесії секретар вам зачитує, які питання розглядалися на виконкомах в міжсесійний період. Але секретар виконкому. Секретар виконкому, не ради, ну він не має відношення того. Вона перейде Люба Євгенія Черемчинська і вам зачитає. Такі, таке, таке, таке. Тому допомогу, там номер будинку присвоїли, тому дали дозвіл на класифікацію, всі питання ми туди. Питання рахуючого рішення. Ми рішили, так? Давайте далі. Тоді ставлю. Так, і останнє. Проекти рішень та рішення виконавчого комітету підлягають оприлюдненню в порядку визначеному для оприлюднення проєктів рішень та рішень міської ради. Обов'язок за їх оприлюдненням покладається на секретаря міської ради, який несе відповідальність за його невиконання в порядку передбаченого запропонованої нами в частині такій-то, що я тільки що... Рішення виконкому... Я виконком не веду. Секретар виконкому. Щось трошки не ув'язка. Не веду я виконком. По посадовій інструкції секретар виконкому несе відповідальність за оприлюднення буде за всі рішення, які прийняті, і вона зобов'язана будемо опубліковувати. Хто у нас буде, якась де людина, я казав, що якась людина, яка буде працювати. Спочатку всі докупи будемо, щоб навчитися, потім та конкретна людина, скажімо, що це буде оператор комп'ютерного набору. Крім ще того, так, були у весні, я думаю, зараз вони озвучені, ми ще розглядали таке, як формується порядок денний. Була пропозиція, можливо, робити так, як в районній раді, але додатково ми те питання довивчали. Я вам зачитаю зразу закон, щоб не бути голослівний, що сільський, селищний, міський голова скликає сесії ради, вносить пропозиції та формує порядок денний сесії ради і головує на пленарних засіданнях ради. Так що ми планували, може, будемо робити якусь погоджувальну раду, але тут чітко зазначено, тому це питання знімається. Формує порядок денний голова, але як ви дасте свою пропозицію, щоб включити порядок денний, я вам обіцяю, що відмовляти вам ніхто не буде. Так, ми нікому ніколи не відмовляли. Письмові прошу... всі, так? Так, з місця. Давайте з місця, хто має ще з місця? Прошу, Галина, я. Ми вже зайняли багато часу на регламент, але все одно це є наш такий основний документ, згідно якого ми будемо жити ціле скликання. І пункт 2, розділ 1, стаття 2 я пропоную викласти так, бо він є досить великий і ну, все ближнє. Міська рада складається з 26 депутатів, яких обирає громада міста шляхом таємного голосування. Раду очолює міський голова. Отут є дуже багато, воно я вважаю лишнє. І в цьому в цій самій статті. Записано термін повноваження міської ради на період каденції. Я пропоную замість слів на період каденції замінити словами визначений Конституцією України. Бо фактично, що термін, що каденція, воно є одне і те саме, але і термін, і каденція кожної ради визначений Конституцією. Конституцією та законами України, бо вони зараз можуть прийняти закон про вибори окремо. Ну, але все одно воно на основі. Ні, воно Конституцією передбачено, так. Зараз 5 років, але як зміни внесуть, то може бути і на 2 роки. Все одно це буде відображено перехідне положення. Конституції, так. Потім в мене далі. Стаття 7, підпункт 4. Тут є такі слова. Обрання на посаду та звільнення і так далі передбачено цим законом. Не передбачено цим законом, бо це записано в регламенті. Передбачено або дописати законом про місцеве самоврядування. Та напевне, що так, бо інакше тут не може бути. Стаття 7 починається закон про місцеве. Так. Стаття 7, підпункт 4. Потім тут далі є. Ця сама стаття, підпункт 21. Затвердження програм соціально-економічного та культурного розвитку відповідних адміністративно-територіальних одиниць. Наскільки одна одиниця. Так, конкретно, так? Так. Затвердження програми. І суто міста Бучача, чи так, міста, так.
І така сама ситуація з підпунктом 28 цієї статті, все суто, що стосується міста. Все інше відкинути, бо ми інших не маємо. Добре. Іди далі. Моє відео по пунктах. Стаття 12, але це вже буде розділ третій. Сесія міської ради не повинна також бути скликана не менше як однією третиною, а вона може бути скликана, бо перед цим передує, хто скликає сесію, міський голова і так далі. Міняємо слово «на повинна» на «може». На «може», так. І в цій самій статті 12 є такий ще один четвертий підпункт в статті 12. Якщо у міського голови є обґрунтовані заперечення щодо необхідності скликання позачергової сесії, то вони протягом... Ну, я вважаю депутати, але це моя така думка. Немає такого сенсу. Потім стаття 18. Тут є другий підпункт цієї статті. Пропозиції щодо кола запрошених подаються не пізніше, як за 3 дні до пленарного засідання сесії. Постійними комісіями і так далі. Я вважаю, що пропозиції запрошених можуть подаватися навіть до того часу, доки... Перед самою сесією. Кого запросити на сесію? Це можуть бути керівники певних організацій і політичних партій, і інші, можливо, якісь люди, які необхідно, щоб роз'яснили те чи інше питання. Тобто ми знімаємо ці терміни, 3 дні? Так, не пізніше, як 3 дні, я прошу зняти. Добре. Ну і стаття 21, то вже Анатолій Олексійович тут уточнив, бо це йде мова за пропозиції до порядку денного сесії, вноситься міським головою постійними комісіями. Не вносяться, вносяться постійними комісіями, депутатами, виконавчим комітетом, загальними зборами і будь-ким, але міський голова дописати формує порядок сесії. І пропозиції, тут ще записано, далі я буду читати, не пізніше, як за 25 днів до відкриття сесії, завчасно. Не обмежуватися 25 днями, а завчасно. Це важливо, бо є питання. Так, тому що от за 20 днів людина вносить пропозиції, вона на це має право вносити, а виходить 25 днів – це якесь таке обмеження, що немає цей бути. Потім далі. Пропозиції до порядку денного сесії зареєстровані не пізніше, як за 21 день до відкриття чергової сесії, можуть бути внесені до порядку денного наступної сесії міської ради. Я пропоную таке взагалі зняти. Термін зняти? Чи все повністю? Все повністю зняти. Тому пропозиції, які, ну от надійшов якийсь нам лист, нам, я буду казати, міській раді, який необхідно винести на сесію за 15 днів. І виходить, що згідно цього ми його не можемо вже винести на сесію. Тобто, а закон навіть про звернення, там дається термін 15 днів на розгляд, якщо не потребує іншого. І воно йде така суперечність. Ото ні 25, ні 21 день, воно не передбачено жодним законодавством. Добре, зняти ті терміни. Повністю пропоную зняти. Проекти рішень, слідуючий підпункт цієї статті 21. Оприлюднюється не пізніше, як за 20 робочих днів відкриття сесії на офіційному веб-сайті міської ради або інформаційних стендах. Ну, це записано в законі, але чи ми зможемо цього виконати? Нереально його виконати. Якщо голова скликає сесію за 10 днів до початку її роботи, чи ми зможемо всі проекти оприлюднювати за 20 днів? Я тут пропоную все залишити без зміни, тільки не пізніше, як за 20 робочих днів, тим більше робочих днів, законом навіть календарних, а не робочих, написати завчасно. І фактично ми не порушимо закон, але хай воно буде завчасно. Так, я розумію, до що мало йде. 20 днів ми оприлюднили і сидимо, чекаємо сесії. Люди тут до нас кажуть, вибачте, ми нічого вам не зробимо, бо 20 днів не вийшло. І чуть не цілий місяць нічого не робимо. Закон на закон. Питання може і не попасти на сесію такому випадку. Тому теж. Потім
Далі, порядок денних сесій, глава 4, стаття 34. Це, по суті, йде мова тут за пропозицією порядку денного сесії. Тут теж йде мова за тих 20 днів. Я пропоную подавати те саме завчасно, бо це, по суті, пункт дублюється. І дописати порядок денний формує міський голова. Він теж дублюється, але це вже глава порядок денної сесії. Воно тут записано в цьому. В цьому статті 34. Стаття 36. Ну, вже за те, що різне включається останнім пунктом, то ми вже голосували, я за нього не буду дублюватися. Стаття 40. Тут впущено слово, зверніть увагу. Обговорення питань на сесії ради включає. І третій такий підпункт. Виступи представників постійних комісій і уповноважених добавити слово представників депутатських груп чи фракцій. Слово представників добавити. Стаття 34. Депутат, який не отримав з тих чи інших причин слова, має право здати текст своїх виступів, записано до секретаріату для включення їх в протокол сесії міської ради. Оскільки в нас ніде в регламенті не передбачено секретаріату пленарного засідання, його або передбачити, але це в основному сесії районної і обласної ради мають. Я пропоную, що виступ здати на розгляд голови і депутатів або головуючому на сесії, або секретарю ради для включення протоколу. Ще щось є таке, зараз секундочку. Ще є записано таке, що депутатська група формується з числа 5 депутатів і депутатська фракція з числа 4 депутатів. Яка стаття? Стаття 103. Депутатська група формується з 5 депутатів, це так передбачено законодавство, воно інакше не може бути. Депутатська група – це коли депутати об'єднуються в певну групу для вирішення якогось важливого питання. Депутатська фракція, вона формується вже суто по партійній приналежності для виступів на сесії, по тих чи інших питаннях. Суд йде по партійній приналежності. І кількість депутатів, я думаю, можна записати 3. Так, якщо депутати не заперечують, тому що кількість визначається регламентом. Тобто, як депутат запропонує, така кількість і тут ще в нас є, що стаття 108. Міський голова очолює виконавчий комітет міської ради, головує на її засіданнях. Я думаю, що тут механічно упущено, міський голова очолює раду і виконавчий комітет. Добре. Ще є у вас? Так, що більше вже немає. Зараз, по порядку. Я не поставлю в комплексі на голосування. Чи по одному ставлю? Я думаю, там немає нічого. В комплексі, так? Хто за ті всі пропозиції, які Галина, як і вона озвучила, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити, хто проти, утримався мене. Подам веж, перший. Тут вони взагалі думали, що від фракції. Так. В міській раді є багато представлених партій, які дійшли по два депутати. Значить, в принципі, тоді виходить, що вони не можуть своїх політичних сил виступати. Я думаю, що ми не дійдемо до того, щоб не робити фракції. Ми тут не партійний орган, ми маємо над чим працювати без партійних. Я за те, щоб не ущі, як? Не ущі, як?
як поза партійні, так щоб об'єднувати собі і більше політичні партії. Якщо вони підтримують одні політику, то є чи іншої партії, будемо так казати. Я думаю, що ми як наберемо оборотів і гарно будемо працювати, ми за партії не будемо думати. Ми будемо думати за роботи і за проблеми міста. Так що тут, я думаю, що не думаю. Ще які пропозиції, зауваження? Якщо інших нема... Мене дослухалися одне, бо 53 стаття рішення Ради, що 5 днів від дати прийняття мають бути оприлюднені. Ну, 5 днів ви маєте можливість зупинити рішення, є такі випадки. Тому замість 5 робочих днів від дати їх прийняття, 5 робочих днів оприлюднюється від дати їх підписання. Це було б правильно, бо то я думаю, що помиляю. Віддати підписання, так? Підписання. І все. Більше немає. Приймається такі? Якщо приймається, я тоді ставлю в цілому проєкт рішення по регламенту. Хто за те, щоб проєкт рішення по регламенту прийняти в цілому всіма зауваженнями, які ми з вами проголосували? Хто за? Прошу голосувати. Прошу постояти. Проти? Утрималось? Немає. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Слідуюче питання у нас... Положення про постійні комісії Бучицької міської ради. Розглядалося це питання на комісіях. Абсолютно зауважень не було. Сьогодні звернувся до мене Богдан Михайлович. Там в повноваженнях комісії з питань будівництва в третьому пункті додати слово «будівництво». Бо є транспорт, промисловий зв'язок, пропущено будівництво. Я думаю, його можна взяти до уваги. І внести одне слово це вставити, а в загальному затвердити положення. Положення попередньо опубліковано на сайті, заперечень від депутатів не було. Немає і зараз нікого, ні заперечень, ні зауважень. Якщо немає, то я кладу на голосування в цілому зразу. Хто за те, щоб в цілому прийняти проєкт рішення про положення про постійні депутатські комісії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось? Немає. Переходимо до слідуючого. Наступне питання. Про утворення адміністративної комісії при виконавчому комітеті міської ради. Згідно закону України про місцеве самоврядування України, положення, яке на даний час діюче, про адміністративні комісії Української РСР, це типове положення, ну, нового нема за 88 рік. Ми за пропозицією виконкому виносимо наступний склад комісії, оскільки повноваження виконкому вносити пропозиції в склад адміністративної комісії. Значить, утворити адміністративну комісію при виконавчому комітеті міської ради в кількості 9 чоловік в наступному складі. Перше. Гриньків Петро Михайлович, заступник міського голови по виконавчій роботі, голова комісії. Кміть Богдан Іванович, депутат міської ради, заступник голови комісії. Черемчинська Люба Євгенівна, секретар виконавчого комітету міської ради, секретар комісії. Так, члени комісії. Мартинюк Василь Іванович, юрисконсульт Бучицького комбінату комунальних підприємств. Лапчинський Григорій Володимирович, начальник земельного відділу Бучицької міської ради. Мариняк Ігор Федорович, спеціаліст другої категорії, юрисконсульт міської ради. Нагирянський Олександр Орестович, головний спеціаліст відділу містобудування та архітектури Бучицької РДА. Музика Олег Олександрович, працівник муніципальної дружини міської ради. Монастирський Олег Васильович, виконуючий обов'язки начальника управління, головний державний санітарний лікар Бучицького, Монастирського та Підгаїцького району. І дане рішення погоджено бюджетною комісією. Крім того, ми розглядали цей проєкт рішення на комісії з питань будівництва ЖКГ. Там була пропозиція поміняти Мартинюка Василя Івановича, поставити головою комісії, Гринькова Петра Михайловича заступником, кміт член комісії. Звертаю увагу, що склад комісії не може бути менший, як 9 чоловік. В склад комісії можуть входити депутати. На даний час пропозиції немає. Якщо сесія заходить, чи ми можемо включити? Я так озвучив. Адміністративну комісію? Де? Адміркомісію? На комісію, як я вже пропонував. Ми не голосували за таке, нема Москалика. Я
значить я ж говорю. Ну, виносьте, нема питань. Нема питань. Добре, давайте є... Добре, давайте є така перша пропозиція, подана виконкомом міської ради. Голова комісії Гриньків, заступник Кміч і секретар Черемшинська. Друга, це перша. Я вас прошу, відбуваємо. Перша пропозиція була виконкомом, але це не є остаточним. Голова комісії Гриньків, заступник Кміч, секретар комісії Черемшинська. На комісії по ЖКХ Шеремета вніс пропозицію замість Гринькова головою поставити головою юриста Мартинюка з комбінату комунальних підприємств, заступника Гринькова, секретарем лишити Любу Черемшинського. Це друга пропозиція. І третя пропозиція від Бейка, так? Від вас пропозиція, то від вашої фракції, так? Ну, пропозиція Москалика ще додати. Давайте Москалика, я кладу на голосування всі три пропозиції. Ну, Москалика, включаємо, тут питань нема. Якщо треба, там. Давайте почнемо з останньої. Хто за те, щоб додатково включити туди Москалика? Хто за цю комісію? Прошу постійних, проти, утримувалися, немає. Тепер розглядаємо тільки керівний склад. Розглядаємо керівний склад. Пропозиція виконкому головою Гриньків, заступник Мідь і третій секретар виконкому Черемшинська. Кладу пропозицію виконкому. Хто за таку керівний склад цієї комісії? Хто за? Рахується. 20. 20 приймається. Тоді вже смісно нема третю класти, що з перестосовками тих комісій. Значить, адмінкомісія в складі 10 чоловік. Так. Якщо треба, як буде така необхідність у вас, депутатів, ще когось долучити до цієї комісії, нема питань винести на слідуючу сесію та статую пропозицію, ми розглянемо, як треба, до включення. Давай далі. Це питання, ну, не було таке принципове, я вам зразу кажу. Може, забувся, я не пам'ятаю, я вам чесно кажу. А Москалик, щоб ви знали, був депутатом міської ради попереднього скликання, заступник головного інженера бувший Бучицького цукрового заводу. Добре, питання рішено, включаємо. Наступне, про положення про адміністративну комісію при виконавчому комітеті Бучицької міської ради. Положення опубліковано на сторінці міська рада. Новини, сайту новини Бучача околиць, хто хотів, міг ознайомитись вільно, заперечень, зауважень немає. Воно зроблено на основі стандартного. Нема у вас заперечень, зауважень до положення про адміністративну комісію? Якщо нема, кладу на голосування. Хто за те, щоб затвердити це положення, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити, проти, приймається. Дякую. Основні питання ми розглянули, тепер переходимо до, вірніше, до самого складного, земельні питання. Слово надається начальнику відділу земельних ресурсів Лопчинському. Доброго дня всім. Дані питання, які я зараз буду озвучувати, вони всі, коли пройдені, розглянуті на погоджувальній комісії земельних питань, докладно розглядалися. Я зачитую проєкт рішення, яке виносить саме комісія міської ради. Вони погруповані в мене по типах заяв, тобто затвердження технічних документацій, відповідно, дозвола на виготовлення технічних документацій і так далі, і так тому подібне. Ми сьогодні сформували, вам ще не встигли роздати, але в дальнішому ви їх всі будете бачити на сайті, буквально по фамілію ж. Яке питання по кому розглядається? Сьогодні він вам читає, слухайте прізвище, адресу, які є, за які зауваження, зразу піднімаєте руку. Якщо треба на довивчення, нема питань зразу на довивчення. Якщо є якісь питання, буде відповідати і Григорій Володимирович, і земельна комісія, яка розглядала. Всі питання розглядала земельна комісія. Наголошую ще раз, що ні одного питання немає права Григорій Володимирович винести на розгляд сесії, які не пройшли через земельну комісію. Я буду питати голову земельної комісії. Покажемо буквально розділу якийсь, чи розглядали, чи не розглядали. Я фактично зачитую назви проєктів рішень, які виходять вам. Якщо десь у вас виникне таке, що проскочило якесь питання, яке не розглядалось на комісії, я прошу дати мені знати, я маю 5 днів, термін зупинити, наложити вето на це питання, та як воно не розглянуто на комісії, порушено порядок прийняття. А можна якось погрупувати земельні питання? Так, ми будемо групувати, вони згруповані вже. Ну, я тільки що озвучив, що вони погруповані по групах, по типах земельних питань.
Просто ви не маєте на руках порядку денного. Затвердження тактичних документацій і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок. По духу справи, це люди виготовляють фактично земель, ці документації для приватизації земельних ділянок, які їм раніше надані. Затверджую. Про затвердження громадянці Мотиці Тетяні Романівні технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевстві для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та передачу земельної ділянки у власність в місті Бучач, вулиця Стрілецька, 35. Площа земельної ділянки 630 квадратних метрів. Давайте ми тако. Прізвище читає, адресу і площу. А тому що набір стів не треба буде дуже добре. Ну, по типу, я тільки перше зачитаю. Затвердження технічної документації. Громадянину такою адрес. Тут різні ці, правильно? Так, так. А потім перейдемо до надання дозволу знову. Так. Прізвище, адреса і... Так, така ж саме затвердження технічної документації. Бородлова Ганна Петрівна з адресою вулиця Коцюбинського без номера, 21 квадратний метр для будівництва автогаража. Це питання є? Питання на комісії розглядалось, пройшли. Хто за те, щоб затвердити технічну документацію землеустрою вище згаданим громадянам? Хто за, прошу голосувати. Прошу опустити, проти, утримуватись. Немає. Далі. Надання дозволу на виготовлення технічної документації. Надати дозвіл громадянці Фурман Ганні Миколаївні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуги житлового будинку, господарських будівель та споруд в місті Бучач, Гришки, 30. Площа земельної ділянки 560 квадратних метрів. Гузовській Ганні Петрівні за адресою місто Бучач, вулиця Морозенка, 3, площею 607 квадратних метрів. Сапливому Анатолію Павловичу за адресою вулиця Зелена, 4, площею 679 квадратних метрів. А також громадянці Російської Федерації Клапаш Лідії Степанівні, площею 910 квадратних метрів для будівництва та обслуговування житлового будинку та площею 304 квадратних метрів для ведення ОСГ з наступним наданням в оренду, оскільки громадяни тільки України мають право на безоплатну передачу у власність земельних ділянок, громадяни інших країн мають лише право одержувати такі земельні ділянки в оренду. Є питання по цих громадянах? Нема. На комісії всі розглянуті. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення технічної документації всім перечисленим вище громадянам? Хто за? Прошу пустити. Проти? Отрималось одного голосу. Затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Коли робиться проєкти землеустрою? Поясню декілька слів. Проєкти землеустрою щодо відведення земельних ділянок здійснюється тоді, коли формується нова земельна ділянка або земельна ділянка змінює своє цільове призначення. Тобто людина хоче одержати нову земельну ділянку, або будівля стоїть на земельній ділянці, яка є не сформована, не визначені межі, вона раніше не надана, тоді виготовляється проєкт землеустрою. Або людина має у власності певну якусь земельну ділянку, наприклад, сьогодні буде такий проєкт відведення, вона мала для ведення особистого селянського господарства, здійснила проєкт землеустрою для будівництва та обслуговування житлового будинку. У нас фактично цим проєктом відведення переводить з одної категорії земель в другу категорію земель. Це передбачено законодавством. Я зачитаю також перше питання про затвердження громадянину Гуцулу Ігорю Івановичу проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального гаражного будівництва на умовах надання в оренду терміном на 5 років в місті Бучач, вулиця Коцюбинського, 21 квадратний метр. Такий ж самий Гуцул Ірина Васильівна, також автогараж по вулиці Коцюбинського, площею 21 квадратних метр. Микитчак Марон Гаврилович, проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування викуплених приміщень. Надання в оренду для здійснення підприємницької діяльності Галицька 157Р, площа 0,1472Г, тобто 1472 квадратних метрів. Комут М.М. Пастущак О.С. проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування викуплених приміщень за адресою вулиця Галицька 157Т, площею 284 квадратних метра для обслуговування викуплених приміщень. Затвердження громадянам Рибаку Світлані Михайлівні, Рибак Ганні Мирославівні, Рибак Юлії Івановичу, Рибаку Миколі Івановичу щодо відведення земельної ділянки для будівництва чотирьох блокованих індивідуальних житлових будинках на умовах надання про спільну сумісну власність. Загальна площа для чотирьох громадян становить 0,282 квадратних метрів, тобто від 0 гектар.
Затвердити Курило Павло Петровичу проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки для індивідуального гаражного будівництва за адресою вулиця Гнатюка, площею 50 квадратних метрів. Сема Глесі Ігорівні проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у власність в місті Бучач, вулиця Єгусака, 35, 630 квадратних метрів. ТДВ «Астрон» – проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду терміном на 5 років для обслуговування нежитлових приміщень, які знаходяться за адресою міста Бучич, вулиця Залізнична, площа земельної ділянки 0,94 гектара. Футей Марії Володимирівні – проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд шляхом зміни її цільового призначення. Тобто те, що я озвучував, земельна ділянка була для ведення особисто селянського господарства, людина здійснила землеустрій, переводить земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських споруд. За адресою вулиця Заводська. Захарчишин Іван Васильович, також проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. На умовах надання власті за адресою міста Бучич, вулиця Руська, 5А. Є питання по цих громадянах зачитаних? Нема? По злоховому будинку, де він? Вулиця Островерка, 1. Це паралельна вулиця Хвильового. Комісії розглядали всі комісії, так? Якщо немає зауважень, комісії всі розглядали, кладу на голосування. Хто за те, щоб затвердити проєкт землеустрою щодо відведення земельних ділянок вище перечисленим громадянам, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити проти. Утрималось, приймається одноголосно. Продаж земельних ділянок. Яким чином здійснюється продаж земельних ділянок? Усі вільні земельні ділянки, які надаються, йдуть через аукціон. Через аукціон не йдуть продаж земельних ділянок, на яких розміщені об'єкти нерухомого майна і які знаходяться у оренді цих власників цього нерухомого майна. Спочатку надається дозвіл на сесію на продаж земельної ділянки, потім затверджується звіт про експортну грошову оцінку та продається у власність. Попереднім скликанням було надано дозвіл фізичній особі підприємцю Гайдуцькому Ігорю Степановичу на продаж земельної ділянки, яка знаходиться в нього в оренді за адресою Василя Скуса, 22А. На цю сесію він подав відповідне звернення, а також звіт про експортну грошову оцінку. Щодо продажу земельної ділянки за цією адресою для обслуговування власних приміщень, площа земельної ділянки становить 440 квадратних метрів. Сума, за яку оцінив експерт, становить 35 784 гривні 05 копійок. Проєкт рішення звучить щодо за першим пунктом затвердити експортну оцінку, другим пунктом продати у власність. Зрозуміло, за що мова йде? Комісія розглядала, Гайдуцький там, де має свою хату, має ті гаражі, він тут у землі хоче під тими своїми гаражами. Нема питань? Якщо немає ніяких питань, то я ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити звіт про експертну грошову оцінку і продати цю земельну ділянку Гайдуцькому Юрію Степановичу? Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Підтримуюсь. Приймається одноголосно. Надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Я вже вам пояснив, в яких випадках здійснюється землеустрій щодо проєктами відведення земельних ділянок. Також зачитую спочатку повністю, потім буду зачитувати прізвище, цільове призначення, адреса земельних ділянок. Про надання дозволу громадянину Крамар Галині Володимирівні, Альохіні Христині Андрійні, Альохіну Ярославу Андрійовичу на виготовлення технічних документів, на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в місті Булич, вулиця Генерала Шухевича, 19. Загальна площа земельної ділянки 811 квадратних метрів. Про надання дозволу громадянину Шкляренко Олегу Мирославовичу, Коготу Надії Ярославівні на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у відповідності до плану розподілу земельної ділянки за адресою місто Бучич, вулиця Стуса, 21. У спільну власність 440 квадратних метрів, у власність Шкляренко 445 квадратних метрів, у власність Когут 301 квадратний метр. Про надання дозволу громадянину Дроздову Олександру
Віталію, що наведення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва автогаража за адресою місто Бучить, вулиця Галицька, 172, площа з орієнтовною площою до 0,01 гектара. 100 квадратних метрів – те, що передбачено законодавством. Про надання дозволу Атаманюку ІС на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в місті Бучить по вулиці Бариська, 14, орієнтовна площа до 0,1 гектара. Про надання дозволу громадянці Старчук Вілі Петрівні на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в місті Бучич, вулиця Мулярська, 20, орієнтовна площа 450 квадратних метрів. Є запитання якісь до цих громадян? Немає? Якщо немає, ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок вище перечисленим громадянам, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Против? Утрималось? Немає. Внесення змін в рішення. Внесення змін в рішення виникає з різних підстав, проведення інвентаризації земельних ділянок, збіжності в площах, збіж помилки в прізвищах і різні інші нюанси. Я буду зачитувати по кожному рішенню окремо, пояснювати причини, якщо не є необхідність. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 30.09.2015 року номер 2273 про надання дозволу громадянину Москалю ММ РЕКС ВМ на виготовлення технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд в місті Бучич, вулиця Грушевського, 6, в частині площі земельної ділянки 600 квадратних метрів на 706 квадратних метрів. Про надання про внесення змін в рішення сесії міської ради від 29.05.2014 року номер 1641 про надання дозволу громадянин САПЦІ РО на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в місті Бучич по вулиці Замкова, 79. В частині площ земельної ділянки 900 квадратних метрів став в процесі інвентаризації виявлено 931 квадратних метрів. Внесення змін в рішення сесії міської ради від 19.11.13 року номер 1364 про надання дозволу громадянину Постернику ВВ на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власті для ведення ОСГ за адресою міста Бучич, вулиця Коцюбицького. Громадянин використав право на приватизацію попередньої земельної ділянки, просить внести зміни і надати дозвіл не йому, а його дружині Пастернак МП. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 19.11.13 року номер 1365 про надання дозволу громадянину Пастернику І.В. на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для ведення ОСГ за адресою міста Бучич, вулиця Коцюбинська. Та ж сама ситуація, також використав чоловік, просить дати дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою дружині Пастернак О.Н. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 27.08.2013 року 1994 про надання дозволу громадянину Хабико МБ Остапишину БМ на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки власність для індивідуального гаражного будівництва за адресою міста Бучич, вулиця Хвильового без номеру. Також надати дозвіл в частині надання дозволу Остапишину БМ на відведення земельної ділянки у власність. Він просить, оскільки він використав право на приватизацію земельної ділянки, просить надати земельну ділянку з наступним наданням в оренду, а не у власність. Про внесення змін в рішення сесії міської ради Пастернику Богдану Зіновійовичу від 23.12.1999 року про безоплату передачу власних земельних ділянок в частині площ земельної ділянки. Замість площі 800 квадратних метрів читати 1000 квадратних метрів. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 07.07.2015 року номер 2173 про надання дозволу громадянину Шевчук Ганні Дмитрівні на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянок натурі на місцевості в місті Бучач, вулиця Добуша, 30А. В частині площі земельної ділянки замість 984 квадратних метрів читати 1341 квадратний метр. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 17.03.2015 року за номером 2088 про надання дозволу громадянину Саранчук Я.В. на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості в місті Бучач, вулиця Грушевського, 3, в частині
площ, визначення площ, а саме 627 квадратних метрів, позамінити на 820 квадратних метрів. Про внесення змін в рішення сесії міської ради в частині передачі у власність земельних ділянків громадянину Морському Йосипу Васильовичу від 23.12.1999 року про безоплату передачі у власність земельних ділянок в частині площі визначити замість 700 квадратних метрів, визначити 739 квадратних метрів. Про внесення змін в рішення сесії міської ради в частині передачі у власність земельної ділянки громадянину Якимовичу ЯС від 25.12.1999 року про безоплату передачі власність земельних ділянок і визначити замість площі, яка передавалася власне 600 квадратних метрів, визначити площу 630 квадратних метрів. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 19.11.2014 року 19.05 про надання дозволу громадянину Хомуту Михайлу Михайловичу Постарчуку Олегу Степановичу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянки в оренду для обслуговування викуплених приміщень в місті Бучач, вулиця Галицька, 157. І визначити замість площі 1552 квадратних метри, визначити 1644 квадратних метри. Про внесення змін в рішення сесії міської ради від 18.06.2007 року номер 447 про надання дозволу громадянам на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки будівництва та обслуговування автогаражів в місті Бучач по вулиці Мицкевича Б. та вказати площу, яка відводиться з земельної ділянки, орієнтованою площею до 0,01 гектара. Я тут не бачу, знаєш кого? Не бачу цукрового заводу. Ми на одній із сесій цукровому власнику, теперішньому цукровому заводу, дали дозвіл на виготовлення технічної документації. Вони приїхали через дві неділі, ми дали по простішій формі, яка дешевша, яка скоріше робиться. Вони приїхали і заявили, що вони хочуть робити по тій довгій процедурі проєкт відведення, що їм треба внести зміни. Так, що не платити оренду по довшій процедурі. Промінвестбанк. На сьогоднішній день. Але по-любому треба, щоб вони документи на землю робили. То я вас прошу, якщо вони звернуться до нас, щоб їм знести зміни замість технічної документації проєкт відведення, то давайте ми проголосуємо. Але тільки нехай роблять. Ми сьогодні після сесії буду вже до них дзвонити, зараз піду до голови адміністрації, бо він з ними і начальник податковий має зв'язок. Нехай вони якісь документи на землю роблять. Та велика площа, і вони поки не зробили документів, нічого абсолютно не платять. І бюджет міської ради якраз не виконується в частині поступлень земельного податку саме через цукровий завод. Вони, каже, місяць платили нам під 200 тисяч гривень за оренду землі. Площа величезна. Десь березня місяця вони перестали взагалі платити. Ми до оренди розірвали в примусовому порядку, бо тільки борг ріс, а толку ніякого не було. І надали дозвіл, щоб всі нові власники робили. Але ці нові власники круті. Прийшов мене таке рішення, мені написали. Я кажу, що ж ви не сказали, ми б вам яке кошти написали, тільки робіть. Добре, на другій сесії дайте нам рішення на замість технічної документації проєкт відведення. То якщо таке необхідно, то я з вашого дозволу прошу вас проголосувати за це. Є питання по цьому, по цих всіх людям по змінах? Якщо немає, я ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести зміни в рішення сесії, які були Григорій Володимирович зачитані, в тому числі і цукровий завод? Хто за? Прошу голосувати. Я питання є. Дивіться, ви знаєте, що цукровий завод буде тягнути, і ми на ці попередні сесії говорили ще тоді. Вони будуть тягнути і півроку, і рік. Давайте дамо їм конкретний термін. Два місяці. І за два місяці зобов'язати їх укласти договір оренди. Давайте. Є пропозиція. До 1 лютого, так? Давайте до 1 лютого. Добре, давайте ми по цукровому приймемо таке окреме рішення. Голосуємо за всі зміни, так? А по цукровому окремо голосуємо, що зобов'язати їх в термін до 1 лютого подати на затвердження міської ради проєкт землеустрою. Ну що, будемо направляти листи цю інспекцію земельну на штрафи, штрафувати. Треба просто будемо дурно гроші на папір витрачати. Не буде, якщо ми їх зобов'яжемо до 1 лютого, після того ми даємо листи згідно законодавства і в прокуратуру, і в виконавчі служби ми будемо давати листи по заборгованості. А інакше, якщо ми їх не зобов'яжемо, ми будемо впливу на них ми не будемо. Ми вкажемо. Я думаю, що тут немає проблем. Хто за таке, щоб сказати, термін 2 місяці цукровому заводу? Прошу проголосувати. Прошу розпитися, проти утримання немає. Давай далі. Поновлення договорів оренди земельних ділянок. Також я зачитую проєкт рішення і цей. Про відмову в поновленні договору оренди земельної ділянки Попович Юлії Володимирович, що знаходиться в місті Бучач, вулиця Галицька, без ноги. Про поновлення договору оренди земельної ділянки Тизоптор Преса в місті Бучач, вулиця Галицька, для обслуговування газету
журнального кіоску площею 11 квадратних метрів на термін, на який був укладений попередній договір, тобто 5 років. Про поновлення договору оренди земельної ділянки МПП «Смолоскин», що знаходиться в місті Бучач, вулиця Галицька, 149. Площа земельної ділянки 7168 квадратних метрів. Це 0,71А. Знаєте, комісія всі розглядала так питання. Але є одне питання перше. Я сьогодні з Ярославом Михайловичем перед сесією мову розмову ми говорили за те. Є такий трошки неприємний нюанс. Знаєте, за що йде? Я на сьогодні на голосування ставити не буду це. Я вас не буду заставляти і просити навіть. Але, ви знаєте, колись працював тут у нас в міській раді, там у парковці такий Попович Віталій. Молодий хлопак, збирав гроші. Поїхав до Америки з жінкою, з двома дітьми і там загинув трагічно. А він мав тут за побутом павільйончик. І от тепер, коли він вже загинув, якраз скінчився договір оренди. І прийшла жінка з дітьми і мама, були вони голови адміністрації, йдуть, просять, з тим вагончиком щось зробіть, бо там він підлягає демонтажу, бо починає Маліновський робити ремонт приміщень того, його звідси треба забрати. Якщо би десь можна, як виняток, я розумію, що в центрі ми прийняли рішення, ніякі павільйони не ставити, ми не будемо ставити. Але конкретно по цьому випадку, якщо є можливість, вийдіть комісійно, візьміть комісію земельну, візьміть ще якусь комісію будівельну, подивіться, де можна той, ці вдовиці, якщо можна десь поставити. І на другу сесію, якщо знайдете десь такий варіант, якщо знайдете, то я вас прошу винесіть на сесію, ми розглянемо, якщо можна. А тепер кладу на голосування пропоновані договори оренди Торпреса і вулиця Галицька 149. То перше питання я не закриваю. Я думаю, що ми на слідуючій сесії ви розглянете. Остаточно скажете, що нема де і відпадає, значить ми відмовляємо. Якщо знайдете таке місце, будемо розглядати. Хто за те, щоб продовжити договори оренди з Волоськів і Торпреці, прошу нам проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Отримуємося, немає. Давай далі. На попередньому скликанні було затверджена схема розміщення тимчасових споруд для здійснення підприємської діяльності в місті Бучач, вулиця Галицька, це в районі біля технічної водойми цукрового заводу. Ну, поступало багато звернень від підприємців, жителів міста, і взагалі жителів району, і взагалі навіть не району. Ну, розглядалося це питання. Ну, це була пропозиція від депутатів від цукрового заводу, які пропонували там вздовж, де метрополі вирізали, заростають барини, поставити тимчасові споруди малі архітектурні форми і зобов'язати тих власників навести там порядок, встановити бруківки, посадити зелені насадження, наводити порядок. Був затверджений загальний проєкт. Але виходили багато разів комісії і не могли дійти, тут кажуть, консенсусу, що там робити, давати чи не давати. Трьом чоловік, там, скільки я пам'ятаю, так? Так. Проголосували ще скоріше і далі, останнє зависло повітря. Зараз, я так зрозумів, наші депутати пропонують ту схему скасувати, нікому там нічого і не давати. І відмовити рішення. Про скасування частини комплексної схеми розміщення тимчасових споруд біля технічної водойми цукрового заводу, за винятком тих трьох чоловік, яким вже надано, тому що вони вступили в певні правовідносини. Та відмовити усім заявникам, які подавали відповідності до цієї схеми розташування. Трьом вже надано. Дякую за вас. Їм дали вже. Можна за все. Можна. Я вам, якщо потрібно, в робочому порядку виберу навіть копії рішень про надання цих дозволів. Я просто... Я боюся помилитися просто прізвища. Я зараз озвучу, а не буде сесії. Немає питань після сесії, підходить до сесії. Василь, там є багато заяв. І розглядали ті всі заяви. От першим торім, хто дав перший трип, тоді проголосували, що дати, от там приблизно, де той продає курчата ті, чи що так, стегли, копчина, Коломорського. От там тром дали. І тоді далі шукали останнім, що дати. Заяв ціла купа була. І коли ходили туди комісію, завжди не доходили до якогось консенсусу. Ті вже зробили документи. Якщо їм відмінити, то треба платити за затрати. Розумієш, щоб скасувати. Треба причини. А остальним кажуть, тим, хто ще нікому нічого не давали, відмовити і там більше нічого вже не ставити. Так я зрозумів? Так. І крім того, запропонувати вирішення наведення благоустрою цієї території в комплексі надання в оренду ставків технічної водою цукрового заводу.
Ну, ми не знаємо, що з цукровим заводом буде, але цукровий завод сам зразу заявив, що від технічного ставка відмовляється. Коли буде офіційний документ, що вони зроблять документи на землю, і там того ставка не буде в їхніх землях, бо до цього часу він був, він залишиться на території міської ради, ми тут з вами будемо рішати долю того ставка. І комісія пропонує, що тому, кому ми віддамо ставок, і за ним закріпити цю всю територію, аж до асфальту, щоб він наводив там порядок. Шановні депутати, поки що не спорте, бо нема предмету спору. Як ми до того дійдемо, то ми всі ті нюанси будемо вивчати. Як комусь віддамо ставок, то будемо розглядати в комплексі, як куди до того ставка хтось має підійти. Ну, але то питання на сьогоднішнього дня. Хто за те, щоб скасувати рішення попередньої сесії про надання тої комплексної, розробки комплексної схеми, надання її під малі архітектурні форми? Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти? Трималося, немає. Про відмову встановлення тимчасової споруди підприємцю Хулик ЛБ в місті Бучач по вулиці, яка проживає по вулиці Хвильового 3, а хотіла встановити по тимчасову споруду по вулиці Святого Миколая в зв'язку із накладеним попереднім скликанням мораторію на встановлення тимчасових споруд в центральній частині міста. Хто за те, що відмовити Хулику встановити тимчасову споруду? Це хто за? ЛБ, це жінка. Прошу пустити. Хто проти, хто утримався? Одноголосно. Про розгляд заяви приватних підприємців Васлава і М. та Романчука М. про надання дозволу на встановлення тимчасових споруд в місті Бучих, вулиця Гарківська. Враховуючи те, що роботи по встановленню тимчасових споруд розпочалися, направити звернення в поліцію для притягнення до адміністративної відповідальності за встановлення без дозволу тимчасових споруд та розглядати дане питання після закінчення адміністративного провадження щодо притягнення за порушення права. Два слова, щоб вас в курсі справи ввести. Є тимчасові ті споруди біля сирзаводу. Перший стоїть цим, перший, другий, третій і четвертий. Має Романчук і має там хто? Вацлавів. Вацлавів. Між ними є місце. Вони мають документи на один і на другий. А то місце між собою вони щось собі рішили прикарманити і загородити. Без ніяких документів, без нічого. Коли почали робити наша комісія, коли виїхала на місце, то зупинили. Вони звернулись в міську раду, щоб то узаконити, той проміжок між ними. Вони хочуть використати там під котельню чи ще щось. Комісія вирішила, перше, оштрафувати їх, а потім розглядати, що далі буде. Але оштрафувати для того, аби більше таке не робили. Без дозволу і без всяких рішень. Так? Ставлю на голосування. Хто за те? Дамо 5-денний термін, щоб внести, а після того направити. А може потім комісія рішить, що дати їм? Після того, як заплатити штраф. Там вже вложені кошти, люди кошти вже вложили. Перше, щоб заплатили штраф, а потім... Що? Якщо ви розуміли, не дуже знати, значить, тоді знати. Дати, пані Мирославе. Що робимо? Наказуємо, так, направляємо міліцію, щоб склали протокол наказати, а потім додатково виносимо ще раз на сесію міської ради після вивчення комісії, так? Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утримуватись немає. Аналогічне звернення заяви від ПРАТ Галіції Дистилерів просить надати дозвіл на встановлення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності в місті Бучач, вулиця Галицька, 157А. Така ж сама рекомендація, оскільки роботи вже по встановленню почати. Направити відповідне звернення поліції для притягнення відповідальних осіб до відповідальності за порушення правил благоустрою. Та розглядати дане питання після взагалі укладення договору оренди земельної ділянки Галіцію ПРАТ. Сергій Георгійович, ви бачаєте, але закон один для всіх. Ви розказували, що це Сергій Георгійович щось збудує. Ви не минулої сесії на це. Не Сергій Георгійович, а завод. Ну я рахую, що Сергій Георгійович... Ні, це не той, це не той. Ми з комісією говорили, взагалі відношення не то. То не той, Андрій. Це не той, це не той павільйон. Він напроти має. Це не той павільйон, це не то питання взагалі. То не то. Питання компанії. Ні, то не дерев'яний будинок – це на території ПРАТ Галіції. А на минулій сесії ми розмовляли про тимчасовий павільйон, який знаходиться напроти їхньої території, другий – біля сирзаводу. Так само за той павільйон. Він мав бути якої форми? Ну, що він мав бути? Як він виконаний? Наші вам плювати в очі. Про що ми говоримо? Нормально зроблені будинки ті, що зроблені. Хто тут дозволи не знає, то про що говорять. Тут чоловікам дали. Тут з фундаментом будинок зроблений, ми приїжджаємо, нам що в очі плюють.
Розвалити? Так, бо блок фундамент стоїть, буде розвалити. Що стоїть? Ну, так тимчасово споруду. Вона буде розібрана, якщо буде потрібно. Які поставити? Дорожка конструкція. Давайте ми вже розуміємо, що ви розглядали. Розглядали заяву Галіції. Не замінює на що, я розумію, що ви ні на що не можете впливати. На що не можете? То впливаємо чи? Ні на що. Ні на що не впливаємо. Андрій, не робіть. Без дозволу готую там, без дозволу то. Там є дозвола, там є... Того ми починаємо цю процедуру. От приймаємо рішення, по Галіції дистилері, направити міліцію, оштрафувати, а потім додатково будете розглядати. Чи знести, чи дати дозвіл на закінчення. Але будете розглядати на сесії. Чому? Ми в цьому рішенні прийняли, що дати термін на знесення. Та негайно знести. Ну, ну як, ви приїхали, до нас так відносяться. Там не було Сергія Григоровича, був... Читаю проєкт, що проєкт? Хто був заступний? Як? Заступний, що? Саванич. Розумієте, ну це нас не потрібно вже, яка не треба ні міської ради, ні нічого. Голови міської ради не треба. Направо. Він нам у себе веде і продовжує. Всім от Вацлаві з Ромачуком хоч припинили роботи, а той далі робить вже накрив. Направити звернення в поліцію для притягнення до відповідальності за установи без дозволу тимчасову споруду та розглянути питання надання дозволу на їх розміщення після закінчення адміністративного провадження щодо порушень правил благоустрою та укладення договору оренди земельної ділянки до його свого оновлення цілісно-майнового комплексу. Я розумію, що розрахувати, дати їм термін, бо вони зробили землю, платили оренду плати, потім на тій землі, за яку вони будуть платити оренду плату, розглянути питання цього павільйону, так? Але на сьогоднішній день припинити роботи і знести цю споруду, як незаконно встановлено. Ну давайте проголосуємо, але які механізми знесені? Механізм немає. Голосуємо. Механізму немає ніякого. Це впливу нема, що хочуть, то робити. Штрафувати єдине, що штрафувати. І там на юридичну особу, там набагато більші штрафи, як на фізичну. Голосуємо. Яка пропозиція? Панкевич. Пропозиція яка? Є пропозиція комісії. До мене там пропозиція комісії, враховуючи і пропозицію голови. Звернутися в поліцію, розглядати після того, як вкладуть договір оренди і зобов'язати знести. На даний момент зобов'язати. Але ми знесемо, ми наперед робимо таке рішення, яке ми не виконуємо. Як знести? Наказати можемо, раз штрафувати, другий раз штрафувати. І виходить, що любимо суд будувати, Через суд. Ну ти ж мав справу про знесення, ти судився кілька років. П'ять. І ніхто не зніс. Судився? Ну, але ніхто не зніс. То наш ти наперед кажеш. Давайте оштрафуємо, а там далі будете бачити. Най робіть ці документи на землю, а за павільйон там говорити, оскільки як будуть мати документи на землю. Призупинити так. Далі ще термін за землю також. Так, встановити. Давайте термін. На 1 січня. Бо ми розумі починаєш там в них нюанси, бо вони не можуть вирішити питання з Колією, що була Колія, не можуть тепер вирішити, хто її правонаступник. Колію вже на дайте запит в Укрзалізницю чи у Львівську залізницю, вони дадуть відповідь. Що треба від нас, ми готові звернутися. Але дайму термін до 1 лютого також встановити термін виготовлення документації. Добре, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утрималось немає. Давай далі. Минулого скликання було створений реєстр учасників АТО, для яких подають заяви для надання земельних ділянок та будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель та споруд. Зачитую, поступили відповідні звернення. Пропозиція комісії внести таких учасників АТО, учасників бойових дій, в реєстр для передачі земельних ділянок безплатно власті для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Та також блокованих по 4 індивідуальних житлових будинків в місті, поруч учасників бойових дій АТО, а саме Джерж ПЛЯ, Луцик ІМ, Воробій ВВ, Сивик НМ, Кус ПА, Сеньків МБ, Богачук ВО, Саварин ТБ, Данкевич АВ, Сердюк ВМ, Василик РВ. Це люди, які мають на сьогоднішній день статус учасника бойових дій відповідності до попередньої. Давайте ми ще, я говорив з Ярославом Михайловичем, на комісію я заходив, якусь засідала земельна комісія, там були такі пропозиції взагалі прийняти таке рішення, що до того, поки ми не вирішимо питання по АТО-вці, виділення земельних ділянок, а вони отримують земельні ділянки позачергово чи першочергово,
ніяких земельних ділянок на території міста навіть заяви не розглядати. Поступила заява відписати, що ви, ваша заява буде розглянута після вирішення питання виділення земельних ділянок учасникам АТО. Ми таку земельну ділянку приглянули, є тут напротив стадіону, і де роздавали в 95-му році земельні ділянки, але не далі. А тут від дороги залишено, від дороги, від парку. Там гарне місце, десь орієнтовно під 15 гектарів, але та земля рахується за Держлісгоспом. Є домовленість попередня з директором Держлісгоспу, він був головою адміністрації, що він готовий для учасників тут ту землю віддати. Там є дуже складна процедура, як її отримати, і там треба великі затрати зробити на проєктну документацію, як цю землю переформити. Попередня домовленість з проєктантами, в Тернополі вони готові той проєкт зробити за 50 тисяч гривень. Ми ці гроші мусимо закласти в бюджеті міської ради, і ми мусимо взяти всі витрати на себе, щоб заплатити. Я думаю, що буквально на днях, я вже з Ярославом Михайловичем говорив, може хтось з вас, ми під'їдемо в Тернопіль, управління Держкомзему, там є новий начальник, бо зараз не було нікого. Там, і будемо говорити, як саму технічну процедуру, бо ніхто не знає, як правильно зробити. Всі кажуть, через Київ. А що до Києва вести? Які документи? Кому давати? Одні кажуть через Верховну Раду, другі кажуть через Кабінет Міністрів. Але я думаю, що ми в Тернополі маємо це вияснити. І що треба почати цю процедуру, щоб цю землю забрати, зробити проєкт там на житлову забудову. Бачите, тут є і чотирьохквартирні, і індивідуальні. Напевно, що від дороги ми дамо шар чи два чотирьохквартирних, далі дамо їм індивідуальні. І всі учасники АТО, які в нас є, які поступили заяву, хто хоче чотирьохквартирний, будь ласка, беріть, хто хоче індивідуальний, беріть ви. Всім їм роздати, лишити якийсь резерв, бо то ще АТО не закінчилось. А остальне можна буде і по черговості роздати, але це будете вирішувати на сесії міської ради. Як то робити? Але цю процедуру нам починати треба. Так? То я вас прошу прийняти таке рішення, що поки що не так, це була рекомендація комісії, нікому не видавати, поки не рішено питання. Мається на увазі вільні земельні ділянки, той, хто має користування, нього ніхто не забере. Не знає, немає різниці, під яким приводом, чи городництво має, чи гаражне будівництво, чи житлове, там не забереш, як має документи. А от вільні земельні ділянки нікому, крім учасників АТО, не видавати. Рішимо цю проблему, видаємо учасникам АТО. А цих всіх заявників вносимо в список, навіть не в нас буде в реєстрі. Приймається таке? Так. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, окремо знімаємо. Також по цьому питанню по павільйону на території консервного заводу. Ми вносимо, так і треба внести рішення наше, питання знесення, а вже далі процедуру, бо тому що у нас не слухають, він що хоче. Добре, добре. Пишемо рішення треба, бо це є рішення комісії про знесення. Також поступило декілька звернень від учасників бойових дій щодо надання земельних ділянок для ведення особистого селянського господарства. Пропонується, на даний момент є підтверджених двоє таких учасників дій, бойових дій, це Криськів ВВ і Лутоцький АО, їх також включити в реєстр для надання земельних ділянок. Також вже один із учасників АТО, Криський Володимир Войтович, собі підшукав таку земельну ділянку по вулиці Лесі Українки. Боща там, звичайно, не дуже велика. Ну, там по Лесі Українки десь вони знайшли земельну ділянку, але я би вас дуже просив комісійно, дуже чітко роздивіться, чи є та земельна ділянка. Бо наскільки я пам'ятаю, що там якась вчителька мала рішення. Велищук, чи як її прізвище, гімназія навчить, і колись вона мала десь на ті ділянки. Вийдіть на місце, треба ту людину покличити, є то та, що напротив живе жіночка, вона там мала. Аби не дали ми чиєсь, щоб не вийшло так, що ми потішимо учасника АТО, дамо йому рішення, почне щось робити, а потім прийде друга жінка, каже, я маю рішення по землі. Тоді ще реєстр не було, коли розвивали. Йосип Михайлович має на увазі, реєстр в нас ведеться з 2004 року, відколи я прийшов на роботу. А я знаю, що там... Давайте зарезервізуємо цю земельну ділянку за цим учасником. Я не маю нічого проти, там немає, потрібно, я не можу вичистити на даний момент цю людину. Можливо, вона її нічого взагалі не має. Я знаєте, чого знаю, бо там була сварка між тою жінкою, що там живе, і цією вчителькою. Вони колись воювали за ту земельну ділянку. І от я не пам'ятаю, мала вона, це років вже 15 було. Так. Там була земельна ділянка Хімчик, така жіночка жила, і вона там мала хату, і мала ту, той город. Хату вона продала, хату купив в неї Носко Ігор, він десь в Англію виїхав. Хата рахується зараз за Носком. А земельну ділянку, чусь вона оказалась тою вчителькою. І я навіть до тої жіночки старенької, коли
ходив колись додому, і вона мені казала, що дійсно хату я продала тому, а город, вона так казала, продала вчительці. Але яке вона має документи, то треба її просто кликати, бо вона мала. Як немає ніяких документів, немає питань, дайте критику на камбеля. Але щоб не вічно ми трошки так не в такому ракурсу поганому скажуть, дали потішили. Я боюся, щоб потім воно це рішення може воно десь бути нам так, бо... щоб воно десь не вилізло. І буде дуже негарно виглядати перед учасником АТО. Так, я по своїх документах я не знайшов. То, що я перелопатив, я не бачу. Але щоб воно не вилізло. Розумієте? Резервуємо під нього. Час є, іде зима, є можливість вияснити. Це дати. Я думаю, того... на наступну сесію ми остаточно дамо йому дозвіл на виконання проєкту. А також попереднім скликанням було покладено Михайлецького Івана Ігоровича в реєстр щодо надання земельних ділянок учасникам бойових дій. І він підшукав собі також таку земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд в місті Бучач. Вулиця Островерка, орієнтовна площа земельної ділянки 900 квадратних метрів. Там між двома вулицями получився такий клин, так? Так. І він ніде, той клин був не внесений ні під що. Він каже, щоб де будувала ті клині хату. Ну, де в принципі, хату? Земельна так. Ділянка має складну конфігурацію, але в умовах вона задовільняє. Але як він хоче, йому підходить. Так, хто за те, щоб надати дозвіл Михайлецькому на винне таке? Прошу голосувати. Прошу опустити, проти утримувалися немає. Є ряд звернень від простих громадян, мається на увазі не учасників АТО, а учасників бойових дій, які просять надати земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлових будинків, господарських будівель. Ну, рекомендація комісії відповідно зарахувати на чергу, яка в нас існує. Там вже поверх 400 чоловік. Не приймати заяву ми не маємо права. Нічого не даємо, але поки що на чергу кладемо на Я можу зачитати прізвище, це Онистський Михайло Мар'янович, Дерін Леся Богданів, Михайлецький Степан Остапович, Капроцький Петро Романович, Злепко Оксана Михайлівна, Милян Оксана Іванівна, Ментів Оксана Миколаївна, Дзьома Михайло Павлович. Хто за те, щоб зарахувати цих людей на чергу? Хто за, прошу голосувати. Прошу пустити проти, утриматися. Давай далі. Ряд звернень громадян щодо надання земельних ділянок для ведення городництва. Пропозиція комісії надати дозволи на виконання проєктів землеустрою щодо відведення таких земельних ділянок. Чому пояснюю дозвіл на виконання проєкту землеустрою? Надання земельних ділянок здійснюється через проєкт землеустрою. Звичайно, ніхто того проєкту робити не буде, тому що за 3 сотки викидати 4-5 тисяч гривень то на виготовлення проєкту не скочить вже городу. Але рішення повинно звучати саме так. Тобто Боцовський по вулиці Коновальця, орієнтовна площа 3 квадратних метрів. Миляк Оксана Іванівна по вулиці Степана Бандери, орієнтовна площа 10 соток. Прокоп'єв Лариса Степанівна по вулиці Степана Бандера, орієнтовна площа 10 сотих. Та Лучків ТМ, орієнтовна площа 30 квадратів. Офіційним дорученням від юридичної особи. Коротенько зацитую його і подав на розгляд голови і секретаря. Українська автокефальна православна церква Бучацьке благочиння. Доручення. Благословення предстоятеля Української автокефальної церкви та правлячого архієрея вікарного єпископа Тернопільського Червоногородського Мстислава благочинний Бучацьке благочиння митрофорний протоиерей Тарас Дурчок цим дорученням надає Усатик Віктору Євгеновичу право в стосунках з фізичними і юридичними особами офіційно представляти та захищати інтереси общини УАПЦ, громад Церкви Святого Миколая, Святого Святого Михаїла та Різдва Пресвятої Богородиці. Благочинний Бучацьке благочиння та настоятель церкви Святого Миколая, настоятель церков Святого Святого Михаїла, Різдва Пресвятої Богородиці, міста Бучач, протоиерей, отець Віктор Дурчок і Тарас Дурчок. Микрофон, протоиерей, офіційне доручення. Йосиф Михайлович, мені надзвичайно імпонує ваша тверда і принципова позиція щодо необхідності дотримання законності правопорядку в залі сесії. Тому я просив би, що в разі, якщо по цьому питанню хтось, окрім депутатів, ще буде виступати, то хай офіційно представиться і представить таке ж доручення. От, чому? Тому що на попередніх сесіях це питання вже виноситься в четверте. Віктор Євгенович, це будуть рішати депутати, дати слово чи не дати, не я буду. Вам дали, ви виступаєте, далі добавити. Ні, ну я з тих підстав, що якщо виступатиме бабця з вулиці, то не бабця, на всі жителі міста Бучач. Хотілося б зрозуміти,
Кого вона представляє? Дві хвилини регламент. Дві хвилини. По суті. Значить, ну, в першу чергу, такий судовий процес довкола храму архістратика Святого Михаїла, його взагалі не існує. Я не знаю, депутат Костриба вводить присутніх в оману. Ви мені скажіть, будь ласка, номер справи, якщо маєте можливість. Якщо ви таке речі заявляєте, номер судової справи можете оголосити? Добре, ми зараз Кострибі дамо слово. Тут не дебати, він допитує. Ні, ну це не дебати, це просто депутат вводить в оману представників депутатського корпусу. Віктор Іванович, ви розказуєте, що все, що ви хочете сказати, зараз Кострибі ми надамо слово, він виступить. Костриба депутат, для нього не треба просити депутатів права голосу. Він виступить по-любому. Добре, коротко тоді. Це питання виноситься на розгляд сесії, значить, вже в четверте. Попередньо депутатський склад попередньої каденції, значить, слухав це питання тричі. На превеликий жаль, депутати за це питання не проголосували. Практично утримавшись, заблокували його прийняття. Але я вам скажу коротко, щоб вас наводили в оману перед історією виникнення цієї проблеми. Присутня в залі Галина Васильівна. Та не чіпайте Галину, почекайте. Підняла питання в судовому порядку про те, що частина громади нібито не згідна з тим, значить, щоб вирішилося питання про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою. Крім того, значить, вона ж подала позов в Тернопільський окружний адміністративний суд про те, щоб скасувати рішення, вище розпорядження голови обласної державної адміністрації про передачу храму власності. Це, щоб тут присутні депутати зрозуміли. Якщо парафіянка себе позиціонує активною прихожанкою церкви і виступає проти того, щоб храм був, незважаючи на те, є там конфліктні ситуації чи немає, щоб храм був власністю громади, ну це так, знаєте, бджоли проти меду. Це якби громадянин України виступав проти того, щоб держава була суверенною. Це що ви десь трошки так усвідомили, господа присутні депутати, і зрозуміли. От позиція, розумієте, позиція парафіянки, вона проти того, що храм був приватною власністю громади. І виступає, значить, в суді. Правда, в суд вони двічі не з'явилися, як позивачі послуги, в зв'язку з чим суд просто не залишив, значить, цю позивну заяву без розгляду. Коли поступала ця позивна заява, значить, аврально на коліні, парафіяни храму Святого Архістратига Михаїла збирали підписи, значить, в підтримку заперечення проти цього позову. Значить, ці підписи в оригіналах я демонструю, тут 694 підписи парафіян. То ви почекайте, Галина Васильовна, ви ж не в кафе Долинка, це ж так, ви ж не в буфеті. Давайте дебати не робіть. З місця не викрикуйте, дадуть слово. Тому я переконливо прошу депутатів проникнутися і зрозуміти, значить, що до вас звертається громада, ваші виборці, ми отець Тарас, в приватну власність, значить, про що говорили голові адміністрації. Я тепер розумію, чому вас вели в оману, тому що в нас є перші керівники району, які в газеті виступають, і говорю про шановного Савку Василя Михайловича, в офіційній статті і пишуть. Значить, що допоки я голова районної адміністрації, я не дозволю оцю Тарасу приватизувати храм Святого Архістратига Михаїла. Розумієте, ну недолугі коментарі такого посадовця такого рівня. Зрозуміло, що звичайний пересічний бучичанин, читаючи таку публікацію в газеті, думає, що дійсно. Ну це ж в апріорі неможливо, щоб священик взяв приватну власність храму і ще територію цвинтаря. І такі дурниці, і такі несенітиці гуляють по Бучачі. Мені прикро, що люди, які позиціонують себе як бучацька аристократія, як соль землі, розумієте, як еліта Бучача, і говорять про те, що в них три освіти, мабуть, з купленими дипломами, таку дурню повторюють і вдаються в роздуми і займають таку позицію. Тому в умовах, коли держава потребує, як ніколи, консолідації суспільства, в тому числі і на релігійному рівні, от я закликаю депутатів, значить, за це питання все-таки проголосувати. І не протиставляти себе громаді і виборцям. І ось, слухайте, ще одне, буквально до речення. Громада до вас зверталася, і ви пригадуєте, що одне з питань, яке звучало на сесії, коли воно розглядалося в останнє, ще старою гвардією, старою каденцією, значить, проблема поховань. Пригадуєте? Гостро стояла проблема поховань, значить, церкви Святого Архістратига Михаїла. Громада пішла на компроміс. Незважаючи на те, що там були допущені певні порушення канонічних норм і правил, шляхом довгих переконань, настоятель ОПЦ дав благословення, був підготовлений лист,
На превеликий жаль, ви, голова міста, слово, яке ви дали громаді, не дотримали. Це листя прочитали після того, як питання було поставлено на голосування, а не до. Пригадуєте? Слухайте. То я зараз кажу, це перед сесією. Не у вас кабінет, а перед сесією. Таким чином не протиставляйте себе громаді. Бо перший адекватний крок громади буде такий, що це рішення буде відмінено, і ви станете заручниками. Давайте... Церква, це не метрополітен, не протиміє. Ви не чіпляєте всі по порядку. Почали з пострибувати Галина Васильовича. Наші колеги не писали в районній газеті, у вас один дефірат. Депутати мене треба двор, значить там по-мазанську, іншими, відкривайте церкву для поховання. Не робіть подвиги. Громада за церкву закриє для цих поховань, і ви будете заручниками. Віктор, прийміть рішення. Давайте ви нас не вчіть, що ми маємо робити. Ми будемо себе вести толерантно. Я ніколи я себе Тараса не заставляв, бо я не маю такого права. Але я його просив. І я знаю, що отець Тарас пускає тепер. Я йому дякую за це. Так що ви того не знаєте. Сьогодні замикали, що громада пішла на зустріч і що не зустріч. Ну це так нормально має бути, а що тут дивно? Всі так роблять. Ну що тут дивно? Ви таке робите з тої дивні речі. Кажіть, що ви хочете. Зараз надаємо слово от Костриби, ви його чіпили. Ну, я переконую депутатів в першу чергу, якщо такі заяви звучать про судовий процес, то депутат, який це заявив, хай назве номер справи, і тим розглядається. Бо для мене це здивування, вперше про це чується, для мене приємний сюрприз, що такий судовий спір триває, бо громада Кістантина Михайлова про це навіть не здогадується, і не знає, як може відбуватися без участі учасника процесу. Тому що цікавлена. Добре, ми зараз надамо Костриби слово. І друге питання, щоб ви правильно зрозуміли, що звертається до сесії, до міської ради не отець Тарас. Хто таке не казав? Громада, як юридична особа. А де ви таке чули, що отець Тарас? Я сказав, чи хто сказав? Ніхто не сказав. Звідки це взяли? І в громаді конфлікту стосовно... Це ви видумуєте? Абсолютно ніякого немає. Ми завжди казали, що громада. Я наголошую, громада. І всі подобали. Рішення комісії пише громада. Ні, не мало вже слава отець. Шановні депутати, тим паче тут дивлюся, значить, значна частина тих депутатів, які складали попередню каденцію. Так прозвійте вже, в громадах ні в одній, ні в другій немає конфлікту, будучи це поводу. А триває війна, війна, яку розпочала група, значить, колишні парафіяни, то вони вже не колишні, бо вони визначені. Проти священників, то я вам скажу. Ми не маємо нічого проти будь-якого священника. Ви знаєте, що я працював 9 років начальником релігійного сектору нашого шафу. І без вершивих промисів, ще маю сміливість заявити, що достатньо довго, достатньо впевнено, що збираюся релігійні питання, які можу відвести від чорного від білого. Це війна, угрупування, значить, православних бабусь священниками. Ніяких конфліктів всередині громади немає, бути не може. А якщо такий спосіб, як сам, не переконали депутатів, то мені дуже просто шкода, що такий рівень. Мене... Правовий рівень депутатського корпусу. Віктор Євгенович. Якщо ви щиро вірите, що це хоче протестувати... Віктор Євгенович, я не назначаю депутатів, тим більше ви. Їх обирає громада міста Бучич. Які вони є, які їх люди вибрали, таких ми маємо поважати. І ви в тому числі і я. Я з того кучами ставлюся до всіх тут присутніх. Ну а на що критикувати? Люди, які представляють, увагою до всіх нас депутатів, ну я не розумію, ми вам дали на 2 хвилини згідно регламенту слово. Ви тут починаєте нам рекламу рахувати, ви починаєте про аристократію говорити, що це таке? 2 хвилини рахувати. Це не суд, це не суд, це що не рахувати. Я замикаю, взагалі я тут думаю. Я замикаю. Було рішення комісії. Так. Про те, що до вирішення конфлікту сьогодні нам надали копії ухвали суду. Добре, Василь Горович, я надам слово. Ніяких земель не даємо. Ставте на голосування. Добре. Це питання. Василь Горович зараз перед всіма депутатами зачитає, що не... Я маю там рішення копії ухвали, яке скажу. Все, дякую, Віктор Іванович. Василь Горович, вас зачепили, прошу, дякую. Що ви там хочете сказати. На земельну комісію була представлена ухвала Вищого адміністративного суду України від 7 жовтня 2015 року. Значить, цій ухвалі, зачитати саму ухвалу чи зачитати вам повністю? Ухвала є велика, на 2 сторінки. Зачитаю саму ухвалу. Касаційну скаргу Гнатів Галини Васильівни задовільнити ухвалу Тернопільського окружного адміністративного суду від 22 травня 2014 року та ухвалу Львівського апеляційного адміністративного суду від 30 жовтня 2014 року скасувати,
адміністративну справу направити до Тернопільського окружного адміністративного суду для продовження розгляду. Це означає, що справа зараз в суді, все йде спочатку, і питання поки не вирішено в цьому, значить, в цій ухвалі йде питання про скасування і, значить, розпорядження голови Тернопільської ОДА про те, що про передачу і про створення самої, про перехід від, значить, про перехід Свято-Миколаївської церкви з підпорядкування Київського патріархату до підпорядкування Української автокефальної православної церкви. Значить, поки ці йдуть судові рішення, ми ніякі рішення приймати не можемо, бо тому що ми навіть не можемо нормально написати, які парафії ми що передаємо. Розумієте, в чому стоїть питання? Ми не можемо назвати парафію, як вона називається. Тому поки йдуть ці рішення, я думаю, що розумно ніякі рішення по земельних ділянках не приймати. І це було рішення комісії. Василь Григорович, я прошу сідайте. Віктор Євгенович, успокойтеся, сідайте. Я наголошував перед самою сесією кілька разів, що будь-яке питання, яке не пройшло розгляд комісії, не виноситься. Ми ставимо на голосування всі питання відповідно до рішень комісії. Комісія прийняла рішення перенести розгляд справи. Це рішення комісії, це не моє рішення. І я це рішення зобов'язаний поставити на голосування. Але як тут є багато непорозумінь, то я прошу комісію земельну, комісію з гуманітарних питань зібратися не на сесії, а на комісію, покликати одну сторону, покликати другу, і ті нюанси, які ви тепер спорите, а ми не знаємо, за що ви спорите, щоб ви все вияснили на комісії. І на сесії депутатам доповіли, а не дебатували і не кричали. Правильно? Я ставлю на голосування пропозиції комісії перенести розгляд і прошу гуманітарну земельну залучити одну сторону, залучити другу сторону, хто має тому інтерес, розглянути всі ці нюанси на комісії і на сесії нам доповісти. Через якихось 10-15 днів, де сесія міської ради, я надіюсь, бюджетна. І ми то розглянемо. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Отримуємось, приймаючи одноголосно. Йдемо далі. Зробимо перерву, ясно. Зараз ще пару хвилин. Тут вже небагато по земельних, давайте я закінчую. Так, думаю, що це... Там кілька земельних питань лишилося. Закріплення території для наведення благоустрою. Поступає ряд звернень від людей. Ну, я не знаю, з якою метою вони це роблять. Вони, напевно, думають, якщо закріплюється територія для наведення благоустрою, вони мають певні права на використання цієї території. Пояснюю. Згідно чинного законодавства, а саме закону України про благоустрій населених пунктів, закріплення території за будь-кимось для наведення благоустрою передбачає всього лише наведення порядку на цій території. Будь-яке використання, обгородження або ще якісь дії на цій території громадянам чи юридичним особам заборонено. Але люди звертаються, ну, ми рекомендація комісії закріпити, я озвучу прізвище. Дубик О. Веселовський ЛГ просить закріпити земельні ділянки для наведення благоустрою. Ну, ми закріпляємо територію, а не земельні ділянки. По вулиці Галицькій напроти будинків, які вони живуть. Ну, знаєте, цифровий завод. Є будинки напроти. Цифровий завод, я, наприклад, дуже хочу, щоб ми від будинку написали. Тому що люди переживають за чого. Тому що будуючи, як хотіли будувати Полоставка, ті будиночки, а ще можуть перейти і сюди. Тому люди
хочуть сюди. То я вам ще раз пояснюю. Закріплення території нічого вам абсолютно не дасть. То нічого, але... Ми закріплюємо, ми не маємо права відмовити, ми закріплюємо. Земельна комісія вирішила закріпити, задовільнити заяву. Вони що хай закріплюють, а там далі... Таке саме звернення від приватного підприємця Листюка ВЗР, площою, орієнтовна площа там досить велика, до цієї території, там десь орієнтовно біля 900 квадратних метрів. Виїжджала комісія, рекомендація комісії надати цих 900 квадратних метрів, закріпити для наведення благоустрою. І по вулиці Ольги Кобилянської, Цьомик, ГП, орієнтовна площа 70 квадратних метрів. Я ще раз повторюю, ці земельні ділянки передбачають просто-напросто прибирання цієї території. Ніякого обгородження, встановлення тимчасових споруд, ніяких малих архітектурних форм, в тому числі огорожі, клумбів, всього-цього, на цих територіях забороняється. По цукровому заводі ми маємо досвід, коли люди напроти себе брали таке рішення для закріплення земельної ділянки, садили молоді саджанці, підбілювали їх, наводили там порядок. Ми ще в рішенні писали, що заборонити їм встановлювати будь-які споруди, виписати худобу, щоб не ламали щепи, а тільки наводити порядок. Якщо там зараз в будинках є нормально наведений порядок, то я думаю, нічого страшного не буде, як кожен коло себе почне наводити порядок, але він не знає, що то моє, і нікому не дозволить там щебінь висипати, чи пісок, чи ще щось накидати. То нічого страшного, як ми людям то дома. Хочуть, хай мають. Хто за те, щоб закріпити земельні ділянки за цими людьми для наведення порядку і благоустрою? Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Отрималось немає. Затвердження актів комісії. Актами оформляються спірні питання, земельні спірні питання з певних з того чи іншого причину. Перше, це затвердження акту розгляду заяв громадян Хмарної МС, Хмарної МІ, Хмарної РМ, Винниченка РМ. А саме, що саме пропонується комісією? Першим пунктом це затвердити акт комісії, другим пунктом зобов'язати користувачів земельної ділянки по вулиці Заводська 2 громадян Хмарних МС, Хмарної МІ, Хмарної РМ виготовити кадастрові плани земельної ділянки по вулиці Заводська 2 із проходженням межі між тими землекористуваннями та власністю по вулиці Заводська 1 у відповідності до матеріалів інвентаризації, виготовлених Чортківським БТІ, які затверджені рішенням виконавчого комітету від 1977 року, із відступленням проходженням її в сторону землекористування по вулиці Заводська 2 на 25 см із сторони вулиці Заводської від існуючої межі згідно державного акту на право власності на землю. При подальшій відмові власників земельної ділянки по вулиці Заводська 2, Заводська 1 погодити межі земельної ділянки по вулиці Заводська 2 відповідності до кадастрових планів, які виготовлені згідно пункту 1 цих рекомендацій, рекомендувати сесії міської ради надати дозвіл міському голові підписати такі кадастрові плани та акти визначення меж натурі на місцевості земельної ділянки замість суміжних власників земельної ділянки по вулиці Заводська 1. Добре, але ти тепер переведи на простий людський. Почекайте. Виступаю. Переводжу ситуацію. Працювала по цьому питанню комісія. Вулиця Заводська – це є селище Цукрового заводу. Є власність, земельна власність, тобто є правоустановлюючі документи на право власності, там, де проживає родина міст Винниченків, і суміжна з ними земельна ділянка, де проживають родина Хмарних. Стоїть питання. На даний момент попередніми комісіями розглядалося питання щодо самовільного встановлення родиною Хмарних автогаражів на межі землекористувань, автогаража тимчасово на межі цього користування, і також під навісу та там будівництво всяких там будів. Ця справа, раніше по цьому питанню прийняті були рішення сесії міської ради щодо зобов'язання внесення самовільного встановленого автогаража, і на даний момент справа знаходиться в судовому порядку. Постало питання щодо приватизації цієї земельної ділянки. Родина, які проживають на земельній ділянці по вулиці Заводська 1, суперечить цьому, де підписують кадастрові плани, в зв'язку з тим, що вони мотивують, що на даний момент межа, яка є фактичною, яка є згідно державного акту, не відповідає первинних картографічних матеріалах і повинна бути зміщена в сторону землекористування по вулиці Заводська 2 на 25 см. Орієнтовано 25 см і фактично має проходити по стіні автогаража.
виглядали це питання земельна комісія і на місці, і вивчала ці питання на засіданні комісії. В принципі, громадяни, які проживають по вулиці Заводська 1, підтверджують свої твердження, що вони хочуть все-таки повернути цю земельну ділянку своїх 25 см. Марні, в принципі, не заперечують. Тому ми от рішення такої сесії комісії таке запропонували. Крім того, на даний момент в судовому порядку призначена судово-технічна будівельна експертиза, але в цій технічній будівельній експертизі немає ніяких посилань щодо проведення земельної експертизи. Тобто, чи відповідає кадастрові плани і державний акт, чи вони видані відповідності до законодавства, вони є діючі, вони в судовому порядку не оскаржувалися. Є тут, я бачу, і громадянин Вельниченко. Є дві сторони, які там конфліктують і сваряться. Я тепер хочу вас запитати, поставити на голосування, чи надавати їм слово. Як надавати, то треба двом сторонам, щоб не було суперечиться. Хто за те, щоб надати для пояснення слово конфліктуючим сторонам? Хто за? Лише піднесіть руки вверх, вони порахували, я вас прошу. Я хочу виступати. Є, 14 цей, надаємо. Давайте, але коротенько, без образ, без скандалів, без цей. Що ви хочете, що вас не влаштовує? Ви зараз дамо другій стороні. Добрий день, я міст Роман, або Вельниченко Роман, поміняв фамілію. Живу на Заводській 1. Суть в чому, зараз йде судовий процес, тим більше ви сказали, що немає ніяких без земель. Ми на даний момент за будівельну експертизу, тому що та їх марні, вони на суд не являються, тікають на суд, розумієте, як? І ми не можемо ніяк то притягнути ледве. Ваш юрист був присутній на судовому засіданні, ледве то прийняли, щоб була будівельна технічна експертиза. Далі ми зробимо і земельну технічну експертизу. Григорій Володимирович, ви повинні все розказати, що є ухвала суду, ніякі рішення, ніяк нічого не виносити. Якщо ви, в мене ще до вас буде просьба, якщо ви навіть приймете якесь рішення, я би хотів ухвалу за 2-3 дні, щоб ви підготували, бо тому що я вам скасую все. Ви незаконно робите. Ви не суддя. Ви не суддя. До побачення. Ви не суддя, ви не кажу, що ви незаконно робите. Прошу, другу сторону, давайте, виходьте. Але ми не зрозуміли, що ви хочете. Ви наговорили всього багато, але що ви хочете, я не говорю. Я тут сказав, що є ухвала суду. Що від нас ви хочете? Від міської ради? Рішення суду є, щоб ви ніяк не приймали, поки судовий процес йде і не займе. Щоб ніяких рішень не приймати, поки йде суд, так? Судовий процес, так? Ви перед тим, як за... Ну, то ви так сказали, то ви щось наговорили, багато ми не знаємо, що. Ну, та ви сказали 2 минути, я вже не хочу, ну, як говорити. Ви скажете, що я з базару. Добре, слухаємо. Я Субмаряна Богданівна, я адвокат сторони Хмарно. Хочу пояснити вам про те, що в першу чергу я вважаю, що мала би виступити сторона Хмарно, оскільки вона подавала заяву на розгляд комісії і до міської ради зверталася з приводу іншого питання, ніж висловлює Вельниченко, пан Вельниченко. Хочу пояснити вам наступне. Яка ситуація склалася взагалі? Є проблема в спільній межі, яка розділяє дві земельні ділянки. Одна сторона, тобто сторона Вельниченка, приватизувала свою земельну ділянку і поставила капітальний забор, заливши обмостку. Чоловік виготовив документи і відповідно до цих документів він поставив собі забор. Тепер інша сторона, Хмарний Михайло Семенович, хоче приватизувати свою земельну ділянку. І відповідно межа, яка розділяє ці дві земельні ділянки, була встановлена самим Вельниченком. Тепер, коли Хмарний і Хмарний, як суміжник, погодив Вельниченку документи, тепер, коли Хмарний хоче виготовити документи собі на земельну ділянку, пан Вельниченко всілякими способами чинить йому перешкоду у цьому, не погоджує йому кадастрові плани, зриває засідання комісії і неодноразово причому, подав позов до суду про знесення самовільно побудованих, на його думку, будівель. І пан Хмарний вже впродовж 7 місяців не може оформити документи на цю земельну ділянку. Подав Вельниченко позов про знесення цих будівель і перешкоджає Хмарному у виготовленні документів. На даний момент
в судовому порядку призначено судову будівельно-технічну експертизу, але не йде мова про земельно-технічну експертизу. Крім того, жодних рішень з приводу обмеження Бучицькій міській раді приймати якісь рішення відносно земельної ділянки Хмарного не існує. Це є вигадка пана Виниченка. Крім того, хочу сказати, що одна сторона виготовила, а принцип, я не знаю, якихось суперечностей між людьми став причиною того, що людина інша не може виготовити документ. Ось ця ситуація. Коли людина звернулася до міської ради з проханням голови погодити кадастрові плани замість суміжника Винниченка, який, на думку Хмарного, безпідставно не погоджує, почався оцей весь земельний спір, який вже впродовж 7 місяців не може розв'язатися. Тому я вважаю, що на даний час не потрібно, якщо хтось і заявляє про якісь обмеження міській раді, то нехай представить відповідні документи. А амбіціями сесію не потрібно зривати. Дякую за увагу. Добавити пані суд. Давайте, вже з місця задавали. Я вибачаюся, де не раз була комісія і признала, що гараж стоїть на межі, що він має бути відсунений. Вони до сих часу не відсунули ні гараж, нічого. Ви це прекрасно всі знаєте. А по-друге, що мадам суд говорить, що я щось роблю, ніякому житті. Я як будував свій гараж, тобто бетон заливав, Хмарний мав відсунутися, він не відсунув, я йому казав відсунься. Приходив до вас, Григорій Володимирович, пам'ятаєте, я до вас приходив, я приватизовував землю, це ваш пул. А чого пул? Я прийшов до вас, я вам сказав, гараж стоїть, ви підняли руки і сказали, а що я зроблю? Я кажу, як що ви зробите? Як я маю там слупи поставити чи ще щось? Це було ваше. Григорій Володимирович, як це так пішло, я говорю чесно і відкрито. Ви, та як державний службовець, ви повинні були Хмарного заставити відсунути гараж і дати мені приватизувати, так як має бути, належним чином. Ви то не зробили. Добре, Успокойтеся, спокійно, давайте вияснюйте, що далі. Я так розумію, що ви маєте приватизовану землю свою. І з тими межами вашими приватизовано, що ви самі зробили, ви не згідні, так? Я не хочу приватизувати тих 21 гривень, тому що мені тоді Хмарний не дав. Ну, а він проти хіба? То не забере гараж, як я можу зробити це, як гараж стоїть там. Йосип, ну я там не був, я не знаю. Ні, то як не був, то ви приїдьте, подивіться. Та вже в Києві. Там, де 20 сантиметрів свариться, як можна їздити. Свариться, ну то нехай буде. Як воно не було, закон України однаковий для всіх. Так. І для вас, і для мене. Розумієте чи ні? Я не розумію, ви самі ставили забор і тепер кажете, що він так не стоїть. Я приходив до Григорія Володимировича, от він перед... Та він не цар ще тут і не король, ви на все що треба було прийти. Він за непорядок, так чи ні? Як ви бачили, що не там, то треба було не ставити, сказати, слухайте. А як його поставити, як гараж стоїть? Ви не стоїть. Ви мені поясніть, бо на людський розум людям... Зносити гараж і ставити так, як має бути по документам. Як не можна зносити гараж, як вони навіть ви, міська рада, підтримуєте Київпорту, і зараз суддя, і вони до сих пор спитають свій початок, вони відсувають той гараж. Але я так розумію, що ви подаєте позов якраз знести зараз той гараж, так? Так. Ну, а тоді чого не подати? А чого ви, міська рада, і чого я повинен суд звертатися? Бо він міській раді мішає, вам мішає. Ну, чого ми маємо зносити? Щоб підряд комусь? Шановні панове депутати, давайте я дам репліку на моє звинувачення. Щодо документації. Документацію я не роблю. Документацію мені на погодження люди приносять. Ото яку мені документацію пан чи Винниченко приніс, якою він був тоді згідний, отаку я і погодив в рамках законодавства. І не тільки я погодив, а також розглядала і комісія земельна попередня. І виносилося на рішення сесії міської ради. Чудово знають от депутати, які тепер новоприбувші в комісії. Ярослав Михайлович, перед тим, як попасти до нас ці документи на затвердження, от підписує людина і підписують суміжники. Ми ж дивимося, чи вони часом цими документами не залізли в межу міської ради. Якщо вони залізли, ми кажемо, ага, ти заліз, хлопаку, поверни, будь ласка, назад. А то, що ви там між сусідами тоді були згідні, а тепер не згідні, ну вибачайте. То ви повинні були дуже сказати, тоді видите, ваш... Все, пан... давайте будемо... Якщо ви були згідні, що комісія рішила? Є рішення комісії, зачитав.
Затвердити той акт, так? А чи затвердити акти і рекомендації. Хто згідний, хто не згідний. Якщо на сьогоднішній день взяти, то ми повинні, вони повинні подавати в суд, касувати самі свій акт, якщо тих 20 сантиметрів додати. В них є на руках державний акт на право власності. І коли ви готували, право власності, не було претензій. Слухайте голову комісії. Державний акт на руках. Щоб зараз його касувати, касуйте, а не втручайте право. Я вам скажу, як я буду робити, ви не переживайте, мене то є адвокат. І на сьогоднішній день ті 20 сантиметрів спорити, ми тому і прийняли. Я ставлю на голосування пропозицію земельної комісії. Затвердити акт земельної комісії. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Один, двоє утримались. Все, далі судіться далі, скільки маєте грошей і часу. Питання так, рішено. Про затвердження акту розгляду заяв громадян Токарик ГВ, громадянки Бобикова і рекомендації комісії щодо вирішення даного спільного, та це навіть ще поки що не спільне питання. Врегулювання цього питання, надання дозволу на виконання проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в місті Бучач по вулиці Кринична 1-3 у відповідності до площ, які визначені в матеріалах інвентаризації, виготовлених Чортківським бюро технічної інвентаризації та затвердження рішення виконавчого комітету 1977 року. Є представники з двох сторін тут. Слово надавати буде? Хто за те, щоб надати слово представникам сторін спірних? Хто за? Прошу голосувати. Так, рахуй. А вони хочуть взагалі? Зараз питання? Так, прошу впустити. Хто проти? Хто утримався? 4 утрималися, всі решту за. Якщо представники сторін хочуть щось сказати по цьому питанню, будь ласка, підходьте до мікрофону. Чи з місця можете? Можна з місця, як вам зручніше. Хто, яка сторона хоче? Прошу. Більший розмір, більшу площу земельної ділянки, ніж вони мають по
межі, якими дві сторони користуються вже і земельні ділянки вже більше фактично 30 років. Ті межі чітко виражені, і як землевпорядчик або любий правник скаже, що межі встановлюються, на якщо нема виражених межей закріплених, то вони встановлюються насадженнями. Там є межі виражені в насадженнях, які вже мають дерева, які мають біля 30 років. Межі є встановлені і таким залізною огорожею металевою. Вони існують, ці межі. Просто ми просимо, щоб ви погодили то, через те, що інша сторона відмовляється погодити і претендує на ту земельну ділянку. Моя довірителька просить погодити ті межі, якими вона зараз користується і протягом вже 30-річного часу, бо вона набрала право спадщини після свого чоловіка, коли вона законний власник є будинку. Просто за той період, який йшов в суд, 2 роки, чоловік помер, і він не може вже, він не встиг відстояти своє право. Тепер треба, просимо, щоб внести рішення у 2009, рішення від 2009 року, щоб переоформити право власності, яким було надано міська рада Бобик Олександру на його дружину Бобик Марію Орестівну. А той спір, який вже є, він, я вважаю, що він безпідставний, тому що і представники міської ради були в суді, і вони була проведена земельна експертиза, і нас за висновками земельної експертизи обидві сторони мають більшу площу, ніж вони мають фактично по документах. Що не може там спиряти. А якщо буде задоволена вимога протилежньої власника будинку вже по Криничній 1, то це тоді зменшить розмір земельної ділянки Кринична 3. І, ну, я вважаю, безпідставно зменшить тим, якою вона зараз користується. Тому я прошу вже на розсуд. Ну я не знаю, от зараз ми надамо вам слово, друзі, Вірусині, ми багато дуже тих рішень приймаємо по цій справі, і кінця краю немає. Ну ви от чесно, ви бачите якесь вирішення, би дві сторони влаштували, бо вони вже не ходили по судах, чи не далі будуть ходити? Немає. Ну я не можу за... Ну ви досвідчена людина, ви ходите багато. Є шанс 11 тисяч, би їх помирити. Що можна за них судитися. Ми прийшли на всі уступки тільки, щоб встановити той розмір, якими фактично сторони зараз користуються. Щоб не пересувати межу і створювати штучно спір, а прийти встановити, достатньо прийти встановити, якою земельною ділянкою ти користувалася до цього часу і скільки часу. І покажи, якою земельною ділянкою користувалася ти до цього часу. І все. І по наявних, по тих наявних землях по фактичному користуванню перейти. І це ні в чиї права не порушують. Бо земельна ділянка не зменшиться, і межі нічиї не будуть порушені, так як вони будуть зараз. А мова йде, що треба змінювати межі земельної ділянки і вводити практично в нову систему. Добре, друга сторона, прошу, хто там? Місцем де ти казати? Добре, шановний голова міської ради, шановні депутати, всі. Ніколи я не думала, що мені прийдеться виступати на сесії міської. Та ви кажіть своїми словами, не переживайте, що і як думаєте. І саме головне, якби ви сказали те, що я Віру Васильовну питав, чи є можливість помиритися, не судитися. Оце для нас було б саме-саме приємне. Олександрі Володимирівні. Тому між цими будинками наголошують,
ніколи не було ніякої огорожі і ніколи не було ніякої межі. Так як це жила одна велика родина, і все ми погоджували між собою. Ніколи не було ніяких свар і ніяких неприємностей. За життя моя мама та її батьки, Нагірянський Володимир та Юлія, показували мені, де проходить фактично межа між будинками, яка вказана в генеральних планах забудови будинку номер 1 та номер 3 по цій же вулиці Криничній. Чомусь кадастрову книжку і генеральний план ніхто до уваги не бере. І проміри, які є зазначені в кадастровій книжці і в генеральному плані, ніхто не бере. На даний час сталося так, що мій батьківський будинок номер 3 по вулиці Криничній залишився в обіг Марії Орестівні. А я із сім'єю проживаю в будинку номер 1 по цій же вулиці Криничній. Та земельна ділянка між цими будинками не розмежована по сьогоднішній день. І ніякої межі не було і нема. Цей земельний спір почався ще в 2012 році і продовжується по сьогоднішній день. Так, як голод Марія Орестівна, будучи працівником суду, все вирішує у свою користь, а ми, де тільки не зверталися, та добитися справедливості, правди і чесності в наш час просто неможливо. Приватний підприємець Крижанівський Віктор Григорович малює її плани так, як хоче цього вона, не беручи до уваги ні дані кадастрової книжки, ні генеральні плани забудови будинку. Хоча стаття 107, яка називається «Відновлення меж», пункт 1 говорить, основою для відновлення меж є дані земельно-кадастрової документації. А чим користується приватний підприємець Крижанівський, ми не знаємо. Виходить те, що збудували мої батьки та прадіди, тепер ділять зовсім чужі люди. Бобик Марія Орестівна, Максимович Віра Васильівна і Крижанівський Віктор Григорович, яких немає нічого людяного. А я, яка там народилася та виросла, де народилися і виросли мої діти, мої внуки, не можу користуватися навіть тією земельною ділянкою, яка мені належить згідно генерального плану забудови будинку номер 1 по цій вулиці Криничній. І фактично я тверонаком лишилася шлахтарем на цій території. Інвентаризація земель проводилася в 1977 році. На той час будинки під номером 1 та номер 3 по вулиці Криничній вже були збудовані і не перебудовувалися по даний час. В кадастровій книзі вказана орієнтовна площа земельних ділянок, розташування будинків та відстані між ними. З того часу минуло 38 років, і багато чого могло змінитися при приватизації інших суміжних земельних ділянок. А от відстані між будинками збережені. Тим паче, що в 1977 році не було таких приладів, які є зараз на сьогоднішній день, і які точно визначають площу, а от відстані можна було вимірити точніше. То чому пан Крижанівський звертає увагу тільки на площу, яка вказана орієнтовно? Та яке ж відношення може мати площа до встановлення межі між будинками? Не знаю, яке буде рішення сесії, але я прошу зачитати ще мою заяву, проголосувати та внести підпункт до даного рішення сесії. Дякую за увагу. То який би мав бути підпункт, ви хочете, щоб це? Заяву. В зв'язку з відсутністю чіткої межі між спірними земельними ділянками на місцевості, прошу при виконанні робіт з виготовлення технічної документації максимально врахувати наявні картографічні матеріали. В дужках виконані Чортківським інвентарбюро 1977 рік. Дотримуватися точних промірів від бутів нерухомих об'єктів, в дужках в даному випадку будів, до уявної межі, які вказані в масштабному співвідношенні в генеральних планах забудов будинків номер 1 та 3 по вулиці Криничній. З урахування змін у конфігурації ділянок, які відбулися за час користування земельними ділянками та ділянками суміжників. Прошу внести до рішення надання дозволу на приватизацію земельних ділянок. Давайте я прокоментую виступи тоді, якщо це... Добре.
сам вже 71-й рік, 71-го року я користуюся тої землею. До тої землі до мене користувалася бабця, мама, мого чоловіка. До тої самої землею я користуюся зараз, яким належало той будинок бабці до мами. Той будинок передала бабця мому чоловіку. Там між ними і нашим є лишня земля. Повністю багато лишніх. Вона зараз користується лишньою землею. Я користуюся тим, що мені дала міська рада у 2009 році. Я не хочу більше землі, не хочу ні. Дайте мені те, що мені дала міська рада у 2009 році. Це я користуюся вже 35 років. Тою землею. Ніхто мені не так казала, що вона мені дозволила. Ніхто не дозволяв, мені дозволила мама. Мов чоловік користуватися нею. А це, що вона хоче від хати, щоб було 80 сантиметрів, вибачте, була навіть Київська незалежна експертиза. Київська незалежна експертиза була. Вони, я ще скажу, що Крижанівський зробив нормально, бо тому що Київ після Крижанівського була Київська незалежна експертиза, вона підтвердила, що кадастр і план, який зробив Крижанівський, нормальний, тільки не зареєстрований, там примітка була. Якби був ще номер кадастрового плану, був би все добре. Але просто вони почали судити, слід почалися судити і не присвоїли кадастровий номер. А так не може бути, що Крижанівський зле зробив, тому що два із незалежних київських експертизи і Крижанівський могли зробити двоє інакше. Я не могла підкупити, так вона каже, київську експертизу. Добре, я так зрозумів, що ви ще хочете щось сказати. Я хочу сказати, що рішення, яке було дано сесією міської ради у 2009 році, суд апеляційний скасував справу. Воно втратило чинність, це рішення. І право наступне своє чоловіка. Зараз. Я маю рішення апеляційного суду, я можу вам зачекати. Я зрозумів, що сьогодні нам треба приймати зовсім інше рішення. Спочатку надати дозвіл на виготовлення проєктної документації, так? На даний момент сторони знаходяться в однакових умовах. Ні одна сторона спору, ні друга сторона спору не має дозволу на проведення землеустрою. Ми не маємо що розглядати, тому що межа встановлюється під час виготовлення цієї документації. Добре, але в рішенні це, що ми можемо сказати, надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою одним і другим при умові і з обов'язковим встановленням межі під час цього, як вони потрібні. Це передбачає сама документація. Виготовлення, визначення меж в натурі на місцевості передбачає сама документація. Не чути, що ви кажете? Крижанівський виготовляв кадастрові плани на вашого чоловіка. Землеустрій здійснювався. Та є різниця, тому що вона не вступила. Суд саме зазначає, чому їм відмовили. Рішення про безоплатну передачу у власність зносить індивідуальний характер особистості. Якщо би особа по цьому рішенню одержала право власності і оформила його відповідним чином, а саме одержала державний акт або свідоцтво на право власності, людина би не прийшла до нас і не просила, щоб ми їй давали внесли зміни або давали дозвіл на видання документації. Добре. Пішла би до нотаріуса і просто його би переписала. Добре. Але ж межу треба встановити між ними, не двома, між ними їхнім будинковолодіннями. Яка різниця, на кого вона буде? Правильно. Можна в рішенні таке написати, надати дозвіл на виготовлення проєктної документації, наприклад, при умові встановлення і, чи обов'язково встановлення межової границі. Таке саме їм дати. Але вказати в рішенні з обов'язковим встановленням межової границі. І одним написати так, і другим. І навіть спеціалісти шукають, де та границя. Генеральні плани є дійсні, їх ніхто не скасовував і ніхто їх не відміняв. Рішення про затвердження також є дійсні. Дивіться, пропозиція комісії не вносити зміни в рішення сесії міської ради, яким передбачено, передано у власті померлому чоловіку і громадянці Бобик земельні ділянки. Не переносити будь-яких звернень, не погоджувати кадастрові плани, які виготовлені вже на даний момент, тому що вони виготовлені на індивідуально на чоловіка, який вже помер. Людина, все, право закінчилося. Рекомендація комісії – надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність обидвом сторонам у відповідності до матеріалів інвентаризації 1977 року у тих межах і у тих площах.
встановлення межових границь. Добав слово. А то ми дальше власність вам будемо давати. Ми вам і передамо власність після того, як буде здійснений благовість. Ні, то що, то вам власність... Дайте землі, пішов мій чоловік мав 59 років. Отака рекомендація. Ну, а вони що, не сходилися ці 77? Не сходяться вони. А що? Отак. Там є куча нюансів. Я не буду зараз розказувати... А рекомендація комісія подати по матеріалах інвентаризації 77, так? Так. Ставлю на голосування рекомендації комісії, що надати одній стороні і другій на виконання проєкту землеустрою згідно матеріалу 77-го року. Що закріплено за будинком володіннями? Так. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Прошу впустити. Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Я не знаю, яке то рішення буде, але мені здається, що ви далі будете судитися. Дав би Бог, певно, закінчилося. Я сам більше прошу Бога. Ще один акт, ну він залишений ще із попередньої каденції, просто оскільки тоді були зірвані сесії, ми його не захотіли затвердити, але по ньому працювала також і нова земельна комісія, рішення одинакове. Це затвердження акту про проведення обстеження земельної ділянки по вулиці Ольги Побилянської, 23, і рекомендація комісії зобов'язати громадянку ЦОМ ГП усунути виявлені порушення, які вказані у цьому акті. При подальшій відмові громадянки Тимків, яка є суміжником цих землекористувача, підписати кадастрові плани та акти погодження меж на місцевості земельної ділянки в місті Бучач, вулиця Ольги Кобилянської, 23, після усунення вказаних порушень, дозволити міському голові підписати її замість суміжного користувача. Хто за те, щоб затвердити цей акт? Хто за? Прошу голосувати. Прошу пустити. Проти, утримувати немає. Земельні питання всі, дякую, так? Давайте, якщо ви бажаєте, зробимо перерву на півгодинки, лишилось 9 питань іншому. І розглянемо буквально ще питань. Є небагато ще. Анатолій Олексійович, прошу. Значить, наступне питання в порядку денного про помічника-консультанта депутата Бучицької міської ради. Згідно закону України про місцеве самоврядування і про статус депутатів місцевих рад, кожен депутат місцевої ради може мати не більше 5 помічників-консультантів. Так, але на громадських засадах. Є порядок реєстрації помічників-консультантів, відповідно йому видається посвідчення, ну і він надає юридичну, практичну, методичну і іншу допомогу депутату в здійсненні йому повноважень. Вже є бажаючі і наші депутати, які хочуть зареєструвати своїх помічників-консультантів. Так, за минуле скликання ми мали тільки зареєстрованого одного помічника-консультанта. На сьогоднішній день на одного документи подані, на другого мали би податися. О, так що є в когось бажання, будь ласка, можете подавати. Відповідно, даним положенням передбачено права та обов'язки помічника-консультанта, правовий статус, порядок його реєстрації і так далі. Це положення і опис посвідчення опубліковані в мережі інтернет, кожен міг ознайомитися, теж на сайті новини з Бучача і околиць. Зауважень не було, прохання, хто має, ну, подавайте пропозиції, ну і пропонується затвердити. Є якісь пропозиції, запитання? Якщо нема, то я прошу вас... Два помічники можна мати, там п'ять. П'ять? Якщо нема ніяких зауважень, то я вас прошу голосувати. Якщо 26 депутатів візьме 5 помічників, то більше ніхто не зайде, то може й добре. Хто за те, щоб затвердити положення про помічника консультанта депутата Бучицької міської ради? Хто за? Прошу голосувати. Прошу опустити. Проти, утриматися немає. Наступне питання про закріплення депутатів міської ради за округами. В минулому скликанні зверталися неодноразово люди, ну не так часто, але були звернення громадян. І завжди, хто в нас депутат на окрузі? Ми хочемо своїми проблемами звернутися до депутата. Але в минулому скликанні по кожному округу вибори були за пропорційно-мажоритарною системою, і половина депутатів обирались по округах, половина по партійних списках. Відповідно, по округу обов'язково проходив депутат. Ці вибори, система помінялась, і дуже багато округів у нас не закрито. Більше 10 округів не закрито.
Тому ми би хотіли депутатів закріпити за округами. Може, кільком депутатам і незручно буде, але з якого принципу ми виходили? З того, хто де проживає і хто на якому окрузі переміг, ну, ми закріпляли за тим округом. Я буду зачитувати, щоб кожен знав, округи знаєте, хто по якому йшов. О, значить, округ номер один. Пропонується закріпити Бурчинського Андрія Васильовича. Він проживає в Підзаморську, він не закритий округ, йшов першим номером по списку. І я з ним погоджував, що він би міг за цей округ відповідати. Округ номер два – Вікарчук Галина Яківна, вона там проживає. Округ номер три – Костриба Василь Григорович, теж там проживає. Округ номер чотири – Бейко Богдан Миколаївич, він переміг на цьому округу. Округ номер 5 – Кривко Марія Іванівна. Теж вона перемогла на цьому округу. Шостий округ – Сівок Світлана Теодеївна. Ну, це сусідній з округом, по якому вона проживає і по якому йшла. Ми її, в принципі, повідомляли. О, ну, може, і незручно, але просто немає іншого виходу. Округ номер 7 – Струк Богдан Михайлович. Він там переміг. Він там переміг, так. Округ номер 8 – Сушариба Богдан Іванович, він по цьому округу працює. Округ номер 9 – Тітаренко Наталія Миронівна. Ну, тут трошки незручно, тому що Наталія Миронівна живе зовсім по іншому округу фактично. Якщо будуть якісь пропозиції. Це вулиці Бічна Мулярська, Мулярська, Святого Миколая, Пушкіна, Шевченка, Агнона. Фактично майже… Це центр міста. Так. Ви тут, я думаю, що знаєте. Округ номер 10, ми пропонуємо Юрківа. Він має певну родину, я так зрозумів відношення, я йому повідомляв за це. Округ номер 11, Нетребяк Володимир Іванович, він переміг по цьому округу. Округ номер 12, Ланович, теж переміг. 13, Кміт. 14-й Панькевич, 15-й Губський, 16-й Шеремета Богдан Михайлович, 17-й Бандусяк Світлана Ярославівна, 18-й Крушеницький Ярослав Богданович. Вони всі перемогли на цьому кожному окрузі. Південний масив, фактично всі переможці по округах, вони за своїми округами закріпляються. Округ номер 19-й Бабій Тетяна Мирославівна, вона по цьому округу проживає. 20-й. Гнат Роксолана Богданівна теж перемогла по округу. 21-й Слоньовський Ігнат Омелянович, він там проживає, йшов по цьому округу. 22-й – це вулиці Весела і Богдана Хмельницького, Шеремета Петро Петрович. Ну, йому що трохи незручно було, але він, в принципі, погодився, ми йому казали. Округ номер 23-й – Дубина Валерій Борисович, він там проживає. 24-й – Дудлій Василь Романович, теж має родинні стосунки до даного округу. І 25-й округ – Ненич Ігор переміг. І 26-й – Чук Анатолій, я теж переміг. Я відповідно за цей округ буду відповідати. Встановити, що прийом громадян депутатами міської ради проводитиметься щомісячно кожної другої середи з 10 до 11 години в наступних приміщеннях. Якщо незручно день тижня, ми можемо поміняти, це проблем немає. Але зазвичай, навіть якщо день визначено, люди мало приходять на зустріч або взагалі не приходять. Приходять до міської ради, починає хто депутат і хочуть телефону. Ну, але переважно більшість людей, що починають потім депутатам, ну, створювати певні незручності і проблеми. Ми працюємо як? Приходить до мене людина, я набираю того депутата, який працює, закріплений за округом, ви собі спілкуєтесь з мого телефона, визначаєте собі зустріч, де ви зустрінетесь і обговорюєте проблеми. Бо дати номер телефону, я вам кажу, просто хочете, потім собі дасте номер телефону. Округ 11-й, 12-й – приміщення актової зали Бучацького лісозаводу. 13-й, 14-й, 15-й, 16-й, 17-й і 18-й – це південний масив приміщення школи номер 2.
Округ 19, 20, 21 – це приміщення школи 1-2 ступенів на цукрового заводі. Округ 22, 23, 24 – це приміщення Бучицького інституту. У нас було погодження з ректором інституту. І 25, 26 округ – це приміщення міського клубу на Нагірянці по вулиці Підгаєцькій. Ось такий проєкт рішення. Як комусь не підходить час, то скажете, коли вам підходить. Як комусь не підходить місце зустрічі, скажете, де ви вважаєте за потрібне. Це ще можна буде все поміняти, так щоб було вам в першу чергу зручно, а я думаю, що люди вас по-любому знайдуть, як схочуть. А ви на цукровому в Шеремети просували. В Шеремети? Скажіть, кого? Є якісь пропозиції, зауваження? Хіба ви погодитеся, так. Ви підете нижче? Якщо нема, то я тоді ставлю на голосування. Хто за те, щоб закріпити депутатів за округами, як тільки що було зачитано? Хто за, прошу голосувати? Прошу пустити. Проти, утрималися? Немає. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Наступне питання. Звіт про здійснення державної регуляторної політики Бучицької міської ради, яку у 2015 році. Законом передбачено, що щороку до 15 грудня має бути проведено звіт про здійснення державної регуляторної політики. Це певні регуляторні акти, які приймає міська рада, що регулює взаємовідносини міської ради як органу, який встановлює певні відносини з суб'єктами підприємницької діяльності з фізичними особами. Наприклад, це місцеві податки і збори. Цього року ми під регуляторну політику їх не брали, оскільки змінами до податкового кодексу, які були проведені 28 грудня минулого року, ці документи були виведені в поточному році з регуляторної політики. І тому ми не розглядали. Ми розглядали місцеві податки і збори в січні місяці, як цього вимагали зміни до податкового кодексу 29 січня 2015 року, але без цієї процедури. І фактично під юрисдикцією того закону ще швидше, в 11-му, якщо я не помиляюсь, 12-му році були виведені ставки, не ставки, а розмір за житлово-комунальні послуги. Теж ми раніше займалися, на даний час не займаємося. Тому в звіті передбачено наступне рішення, яке ми провели протягом минулого року. Я зачитаю. Це рішення виконавчого комітету міської ради від 24.11.14 року номер 245 про визначення робочого органу підприємства організації для виконання функцій забезпечення роботи конкурсного комітету з визначення автомобільних перевізників на міських автобусних маршрутах загального користування у місті Бучач. Поясню, що це за документ. Він прийнятий в 2014 році, але вже після того, як звіт за 2014 рік був прийнятий і оприлюднений. Тому він пішов, цей документ пішов звіт в поточному році. Що воно собою являє? Ми планували в поточному році робити міські пасажирські перевезення. Для того, щоб їх організувати, треба було визначити робочий орган. Якщо на робочий орган ніхто документи не подає, тоді виконавчий комітет міської ради сам здійснює функції робочого органу. Ми організували цей конкурс, документи подав Тернопіль Автотранссервіс, організація, підписано договір, вони мають розробляти паспорти двох автобусних маршрутів. Це перший автобусний маршрут від Годівельні Агропромтехніка, тому що міські автобусні маршрути не мають права ходити за межі міста. І другий автобусний маршрут – це вулиця Підгаєцька, міський клуб від Нагірянки до кладовища Південного масиву через автостанцію. На даний час паспорти, мені сказали, в процесі роботи. Якщо вони виготовлять паспорти, ми змушені будемо створити
конкурсну комісію оголосити конкурс на дані перевезення. Друге рішення виконавчого комітету міської ради номер 37 від 25.03.15 року про затвердження маршрутів громадського транспорту загального користування в місті Бучач. Це, що я вам розказував, такі маршрути були затверджені. Ми ще пропонували третій маршрут, це від Годівелі через вулицю Богдана Хмельницького, автостанція ГРП Південного масиву. Але по причині, що немає експертного висновку проїзду через залізничний міст дерев'яний по вулиці Богдана Хмельницького, згоди трансінспекція на цей маршрут не дає. Тому ми від нього поки що відмовилися. І прийнято рішення виконавчого комітету міської ради номер 246 від 24.11.2014 року про затвердження умов проведення конкурсу на перевезення пасажирів на автобусних маршрутах загального користування в місті Бучач. Він вже затверджений і оприлюднений. Ну, будуть паспорти, відповідно до тих умов, ми будемо проводити конкурс. Інші документи, які регулюють дані питання, ми не приймали. Значить, не було потреби. Якщо буде потреба, відповідно, ми зараз будемо в другим питанням план діяльності. Комісія є профільна комісія бюджетна, вона буде займатися тими питаннями. Прошу. Є питання якісь до того? Немає. Прийняти до відома. До затвердження звіт про здійснення державної регуляторної політики Бучацької міської ради у 2015 році. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Тримався? Немає. Дякую. Згідно того самого закону, щороку до 15 грудня затверджується план діяльності Бучацької міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2016 рік. Процедура ця складна і досить тривала. Який процес? Ми з вами складаємо план. Після того профільна комісія, це в нас завжди бюджетна комісія, розробляє проєкт рішення регуляторного акту і аналіз регуляторного впливу. Ці документи схвалюються комісією, оприлюднюються в мережі інтернет або друкованих засобах масової інформації. Ми зазвичай практикували інтернет, бо це дешевше і швидше. Після того протягом місяця приймаємо зауваження, пропозиції від юридичних і фізичних осіб. Не менше місяця, від місяця до трьох може тривати процедура, як визначить комісія. Після того комісія повторно засідає через встановлений термін, розглядає всі зауваження, пропозиції і остаточний проєкт рішення виносить на затвердження сесії. Так що документ, досить така процедура тривала. На сьогоднішній день навіть в законі про засади запобігання і протидії про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності передбачено погоджувальний орган. На даний час погоджувальний орган є Держкомпідприємництва. І коли ми приступимо до будь-якого документу, ще треба вивчати, чи не потрібно нам до них звертатися. Розумієте? Значить, що ми пропонуємо в план діяльності, які документи ми би хотіли розглянути, чи плануємо розглянути, ну, а вже решту в процесі роботи. Перше, про внесення змін до ставок орендної плати за землю. Друге, про внесення змін до розміру ставок по місцевих податках і зборах. Третє, про внесення змін до розміру ставок орендної плати за використання об'єктів нерухомого майна, крім землі комунальної власності міської ради. Це орендна плата. Четверте, про внесення змін до положення про пайову участь у розвитку інфраструктури міста Бучач. П'яте, про затвердження нормативів для одиниці створеної потужності об'єкта будівництва в місті Бучач на 2016 рік. Шосте, регуляторні акти з питань організації міських пасажирських перевезень. Сьоме, про затвердження порядку здійснення роздрібної торгівлі через дрібно-роздрібну торговельну мережу шляхом використання засобів пересувної мережі в дужках автомагазинів, автокафе, автокав'ярень, авторозвозок, автосистем, лавочок, автопричепів, візків. Восьме, інші регуляторні акти, що підпадають під дію закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності. Всі ці документи
підлягає затвердженню, коли буде ця процедура проведення на сесії міської ради, крім організації міських пасажирських перевезень, це перебуває в компетенції виконавчого комітету міської ради. Крім того, якщо в процесі року виникне потреба розглянути і прийняти інші регуляторні акти, ми повинні в це рішення, яке сьогодні буде прийнято, внести доповнення, зміни доповнення, і після того комісія профільна може приступати до розгляду такого акта. Без внесення змін до цього рішення комісія не має права приступати до розгляду актів. Ну, таке законодавство, і нам нікуди не дітися. Дякую. Є запитання, зауваження? Якісь, якщо нема, ставлю тоді на голосування. Хто за те, щоб затвердити план діяльності Бучицької міської ради з підготовки проєкту регуляторних актів на 2016 рік? Прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Отрималось? Немає. Приймається одноголосно. Дякую. Наступне питання про міську програму організації оплачуваних громадських робіт для тимчасової зайнятості населення у 2016 році. Щороку, починаючи з 2011 року, до нас звертається районний центр зайнятості з пропозицією затвердити таку програму. В чому полягає суть цієї програми? Це залучення незайнятих громадян, які в них стоять на обліку, до громадських робіт в місті Бучач. І часткове використання коштів районного центру зайнятості. Ми щороку, затверджуючи ту програму, передбачаємо види робіт. Це і прибирання на кладовищах, і прибирання в місті, і на замку ми їх залучали, і викошування бур'янів і тому подібне. Перелік робіт є, я можу зачитувати, він великий. Але я думаю, що та програма буде опублікована і кожен собі ознайомиться. При необхідності ми можемо внести зміни. Останні два роки, якщо я не помиляюсь, ми щороку заключали до цієї програми 50 тисяч гривень міського бюджету. Таку саму суму виділяв районний центр зайнятості. Відповідно, коли людина приходила на роботу в комунгосп, бо всі люди на громадські роботи фактично оформляються через Бучицький комбінат комунальних підприємств, відповідно, половину заробітної плати виплачував комунгосп за рахунок коштів міського бюджету з благоустрою, а половину коштів в такій людині виплачували за рахунок районного центру зайнятості. І крім того, люди отримали допомогу. Так що програма вигідна і людям, і нам, і тому пропонується її затвердити. Нема питань? Що немає, прошу голосувати за те, щоб затвердити міську програму організації оплачуваних громадських робіт для тимчасової зайнятості населення на 2016 рік. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось? Немає. Приймається одноголосно. Дякую. Наступне питання. Стоп, Богдан Михайлович, що питання? А довідково можете сказати, скільки от за 15 років? Скажемо, на бюджетній сесії, коли вже підоб'ємо, що кінця року нема. Ми ж, у нас 50 тисяч ми не використали, використано набагато менше. Хоча маємо гроші, могли би використати, але грошей немає біржа. Так. А ми в рівних долях. Скільки вони, стільки ми даємо. Можна, в принципі, взяти все на себе і 100% виплачувати з міського бюджету, але то для нас не є дуже вигідно. Зараз немає таких різноробочих працівників. От в комунгоспі ми хотіли залучити з центру зайнятості. Ми до них звернулись, бо є, наприклад, по вулиці Богдана Хмельницького за квантом з двох сторін. Ви бачите, які бур'яни хащі, ми хотіли їх вибити. І не було працівників, біржа не мала коштів, відповідно, ми не залучали. Ну, я думаю, на другий рік ми це питання все рівно мусимо вирішувати. Наступне питання про окреме питання оренди комунального майна. Є два листи звернення. Перший лист. Це районне комунальне підприємство «Архітектурно-проектне бюро» просить переглянути площі орендованих нами приміщень. На даний час в договорі оренди вказано площу 54,1 квадратних метра. Для виробництва продукції використано кабінет площею 30 метрів квадратних. Просимо договір оренди приміщень. Це районне комунальне підприємство, власником того підприємства є районна рада.
перевкластись 54,1 квадратних метра на 30 квадратних метрів. І є відповідний лист з відділу містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства та інфраструктури. Просять вони дане нежитлове приміщення надати їм в оренду. Що комісія каже? Комісія пропозиція комісії була така, розглядали дві комісії. Вилучити з орендного користування районного комунального підприємства архітектурно-проєктне бюро нежитлове приміщення загальної площі 24,1 метри квадратних, яке знаходиться в місті Бучач по вулиці Міцкевича, 2, 3 поверх. Друге, передати в оренду користування нежитлові приміщення, вказані в пункті 1 даного рішення, відділу містобудування, архітектури та житлового комунального господарства Бучацької РТА терміном на 1 рік і орендною платою 1 гривня в рік за приміщення. Доручити Бучацькому комбінату комунальних підприємств заключити договір оренди на вище згадане нежитлове приміщення і контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію з питань ЖКГ. Є інші пропозиції, які зауваження, запитання? 7 за було на комісії, 1 проти. Якщо немає ніяких зауважень, прошу. Дивіться, на сьогоднішній день у нас є велика потреба ввести посаду архітектора в міській раді. Тому що районний архітектор, я не думаю, що він має час з нами постійно десь чи з іншими комісіями виїжджати на ті чи інші питання. А міський архітектор, він би якраз займався всіма питаннями архітектури в місті Бучачі. На сьогоднішній день, ви самі бачите, що бардак повний. І якщо звільняється приміщення, можливо, якщо є місце в міській раді, думаю, сесія буде розглядати це питання, чи ввести ставку, чи я не знаю, що когось треба. Це буде штатний розпис і кошторис. Це на бюджетній сесії, коли ми будемо розглядати бюджет, ми будемо затвердити штатний розпис. Можна буде в штатний розпис ввести посаду архітектора. Це не можна, обов'язково. І тоді є шукати, але там штатний розпис 1378 гривень, так і всі. Добре, міські раді, питання на сьогоднішній день, питання з бухгалтерії міської ради. Ми коли дитячі садочки відійшли від міської ради, пішли на фінансування з районного бюджету, а мало бути скорочення, я навіть не знаю, скільки... Скоротили одну людину, одну перевели на економіста. Економіста у нас не було, і коли на нас кинули всі тарифи, що ми маємо самі розробляти, колись ми це не розробляли, а розробляло головне управління економіки обласної адміністрації, то ми тими їхніми послугами користалися. Зараз ми мусили вести економіста, того одна людина переведена на економіста, одна звільнена. Тобто потреба сьогодні є, ті люди, які працюють, вони би мали працювати. Але я думаю, що міська рада може знайти ще одну заробітну плату для архітектора. Будемо шукати, але треба знайти відповідного архітектора, щоб хотів працювати. Звичайно. Щоб була, по-перше, освіта, архітектурна раз, а по-друге, бажання щось працювати, не тільки рахуватися. До речі, Василь, він ще докаже. Я сам архітектор, за цю питання, також ми там вже говорили за те. Коли людина там захоче говорити, можливо, то саме архітектор, той самий, який би міг зробити конкурс, знову таки, на заміщення тої самої посади, з розробленням отих всяких проєктних документацій, свого бачення, реконструкції. Ти маєш на увазі, що конкурс на посаду архітектора, а то обов'язково мусимо. Ми його не приймемо ніяк, ми мусимо робити конкурс. Просто Василь пропонує йому дати творче завдання, щоб він приніс і показав. І справа йде за рахунок зарплати. То, що коштує проект, розробити проект на якусь там штучку, десь кудись, в якісь інші організації, не коштує навіть 50 000, а 100. То той архітектор за рік часу один проект не робить собі раз 10. Він як дав державний службовець, він не буде мав право розробляти. Йому треба ліцензію брати, формулювати підприємську діяльність. Він може зробити проєкт, але цей проєкт буде незаконний просто, бо він не має ліцензії. Державні службовці не роблять проєкт. Роблять спеціальні організації, які мають на це відповідний вид діяльності. Він може мати ліцензію як фізичну особу. То тоді не буде державного службовця. Щось одно зводу. Там він Ігор Макаровський. Він може зробити, але ми його з тим проєктом... Ви шукаєте архітектора Павленка, определяється. А потім ми проведемо конкурс обов'язково. Добре, на перспективу думаємо, це можна вже робити. Скільки коштує паспорт посаду? От ми робили паспорт посаду, то й будинок нижче воєнкомату. Скільки коштує паспорт? 2 тисячі.
Архітектор повинен заробляти гроші на себе і ще давати прибуток міську раду. Володимир Іванович, без думки, що архітектор не має права заробляти. Він або буде архітектором, або буде якимось підприємцем при комунальному підприємстві. Ми візьмемо архітектора і одну людину введемо в штат, і він буде гроші заробляти. І виробимо ліцензії і так далі. Ну, то треба робити. Хіба по цивільно-правовому договору. Так. От тоді він буде посадовою особою самоврядування, буде працювати, наприклад, півдня чи через день. Так, але мав би, щоб ліцензію мав. Тоді він може проєкт робити. Треба цим займатися. Ще є такі варіанти. Тоді конкурс не проводиться, а підписується цивільно-правова угода. Так. Площі, так? Ну, тобто змінити договір так, як вони просять комунальне підприємство, але відділу містобудування архітектури поки що його не передавати до того моменту, поки ми не вирішимо питання власного. Але то прохідна кімната. Я знаю ці приміщення, бо я там... То вони будуть користуватися, але нічого ніхто не буде платити. А що, я... Ну, але там, добре, я не маю нічого проти, але там знаходиться архів. Там знаходиться архів. Так, бо там не ходили. Пропозиція комісії, депутати ходили, дивилися. Там архів. І не можна залишити так... Не перезволяєш, так? Так. Розумієте, то є районний... Тобто має пільнувати ті документи? Є архів. І там можна зайти собі отак, відкрити. Давайте, хто схоче депутатів, ще можна підійти, подивитися, рішення прийняти, перенести на друге. Це відділ, то є відділ містобудування. Вони всі співпрацюють одні з одними. І відділ містобудування і ця технічне бюро, вони одні без одних не можуть існувати фактично. І той самий міський архітектор. Але діло в тому, що напевне, я думаю, виходить з того, що бюро не має чим платити, бо вони там всі навіть не мають мінімальних заробітних плат. Я зрозумів, Анатолій Борисович, до чого він веде? Що як ми приймемо архітектора, що ми мали де посадити. То ми тоді посадимо його туди, то і так наше приміщення. Ми поставимо мову архітектору, що сидиш ти і буде сидіти наш архітектор. Зараз розглядається укласти договір оренди на рік з відділу містобудування архітектури. Так, так. Якщо буде укладений такий договір, то він може зривати його ще. Ні, ми домовимось, так що. Чекаємо після часу, буде вечірня сесія, затвердимо кошторис штаб і... Та все одно архітектора ми не приймемо за місяць і за два. Там є певна процедура. Фактично місто його на порозі реформування місцевого самоврядування. На даний час вже діє Золотопольська громада. Я думаю, що до 2 років буде діяти і Мучицька. Яка вона буде, невідомо. На основі чого вона діє? Вона буде діяти, бо і так, як є, бути не може. І тоді в нас буде місто мати і свій відділ освіти, і якогось спеціаліста і по культурі, і по інших питаннях. Сьогодні я не знаю, чи ми зможемо вводити додаткові посади. Все покаже бюджет, який ми ще будемо мати. Бо в нас можуть бути амбіції надзвичайно великі, а можливості то будуть малі. Ми можемо по договору прийняти, нехай він собі буде не державним службовцем, він найробить роботу. Можна в договорі оренди вказати як особливі умови у випадку прийняття на роботу міського архітектора. Там що місце буде в цьому капітані. Це може бути. В особливих умовах. І все. Ну давайте приймаємо рішення віддати відділу архітектури ту кімнату і в тому. Так, і що умова така, якщо нам потрібно, де там наш чоловік має сидіти, так? Так. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утрималось, немає. Так, наступне питання. Про упорядкування руху на ділянці автодороги по вулиці Підгаєцька в дужках від магазину будівельник до виїзду на кінець підйому та стоянки автомобілів таксі на площі Ринок. Питання розглядалось на комісіях двох в контексті тої аварії, яка сталася. Я думаю, що ми надамо представнику комісії слово. Ігор Михайлович, так доручили Ігор Михайлович від комісії так. Підготувати пропозиції. Ігор Михайлович, вони мали підготувати пропозиції на сесію. Погодяться з комісією. Шановні депутати, питання стояло про упорядкування руху по вулиці Підгаєцька. Але справа в тому, що, знаєте, сталася аварія. Дуже велике щастя, що цей автобус не пішов по тих лотках з помідорами, які прибувають. І
часто купували цю площу з помідорами, з ковбасами, з хлібами, з просами, лівчиками, пішло, поїхало, що не побили там багато людей, не вискочив автобус на зупинку, де в той час перебувало багато учнів і людей, що не було великих жертв. Але справа в тому, що це не тільки ця аварія. Цьому всьому передують інші фактори. Там, от я вже розказував 3-4 рази, хочете, що вам скажу, що у нас був випадок по моєму сусіду, який віз літом свою дружину вагітну, яку косила б жила в шиї, вона почала задихатися, він поїхав на торгову, заблокована вулиця, поїхав в центрі міста, заблокована, розумієте, знову ж торговцями. Я абсолютно маю нічого проти підприємців, але він поки не почав, казав мені, копати ті всі ящики з тими помідорами, доти люди не почали посуватися, так далі. Він свою жінку, не знаю, як мені лікарі не спасли від того, що вона померла. По моїй роботі не один раз зверталася від нашої швидкої, що поторговиця не може швидка приїхати в суботу, в середу. Розумієте, це ж все питання, на нашу думку, набагато ширше, ніж тільки по вулиці Підгаєцькій. Пропонувалося поставити знак, на ці знаки не звертає ніхто уваги. В центральній частині міста, подивіться, машина стоїть вже на переходах. Розумієте? І десь на комісії попередньо були визначені такі причини, чому така ситуація. Фактори, які можна десь якимось чином відрегулювати. Ну, не можуть всі бути задоволені, хтось мусить бути трохи вищерпний. В даному випадку ніхто не зважає тих людей, які там живуть в цих будинках, ніхто не зважає на тих людей, які їздять в центральній частині. Але щось можна зробити. Тому пропонується в проєкті рішення, яке знаходиться там, доручити двом комісіям, вивчити питання. У нас тим більше є фахівці, які займалися, і тими ж зупинками в центрі міста, не зупинками, а відстою транзитних автобусів, розумієте, на по 3-4 маршрутки стоїть. Не ті, які по місту курсують, а взагалі, ну, багато є питань. В тому числі і в тих же самих знаків встановлення, які є, але яких не видно, і тому машина заїжджає в центр міста, не знаючи, яка ситуація. Тому то в проєкті рішення пропонується там двом комісіям розглянути це питання, зробити висновки. Ти маєш? А немає депутатів? Ну, зараз я нам не збув. Це прочитаємо. І в кінцем можна щось зробити. Розумієте? Я розумію, що це питання таке не то, що зробити. Зробити висновки і запропонувати людям якусь альтернативу, підприємцям, запропонувати в оренді з іншого місця, тим іншого місця, щось десь трошки посунути, щоб якийсь трохи порядок елементарно зробити в центральній частині. Тому що ми стоїмо на такої величезної біди, як на мою думку. Я постійно їду, що це просто в будь-який момент це може бути страшне діло. І тоді будемо шукати крайніх, і хтось буде шукати крайніх, і так далі. Так, проєкт рішення. Буцька міська рада вирішила рекомендувати сесії міської ради питання порядкування руху на ділянці автодороги по вулиці Педагогіцькій, прямозимо будівельник до виїзду на кінець підйому та стоянку автомобілів таксі на площі ринку направити на додаткове вирішення постійної комісії міської ради з питань промисловості, будівництва, транспорту, підприємницької діяльності, питань законності і з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, охорони навколишнього природного середовища та благоустрою. Це тим двом комісіям, які цим принципом займалися. Доручити голові постійної комісії з питань житлово-комунального господарства Дубині вивчити питання стоянку автомобілів таксі на площі ринку, недопущення зупинку центрів міста транзитних автобусів та до 1.01.2016 року подати пропозиції на засідання комісії. Ну, я не знаю, терміни такі дуже... Ці речі потрібно обговорювати, розумієте, зі всіма учасниками, хто є. Стоїть таксі, пропонувати варіанти, говорити. Ну, менше з тим, є така пропозиція. Термін можна забрати, так, якщо там більше правди не дають. Недопущення зупинки в центрі міста транзитних автобусів та до 1.01.2016 подати пропозиції. Доручити голові постійної комісії з питань промисловості, до дій. Вивчити питання несанкціонованої торгівлі на площі ринок, вивозки в магазини, центральній частині міста товарів, проміжку часу з 7 ранку до 18 вечора теж стоять, заїжджає там і починає вигрожати. Розумію, що комусь буде це незручно, але якось його потрібно погоджувати і вирішувати. Та до 1.01 подати пропозиції на засідання комісії. Постійні комісії з питань житлово-комунального господарства Дубині, спільно з Бучицьким ККП, вивчити питання доцільності вивезення твердих побутових відходів період з 7 ранку до 18 години. Я колись постійно дружину возив третю школу, і як за машиною мусоровозкою, як став чергу там, і так тягнулося. Не знаю, як тепер.
Можливо, вони ж не їздять. Але коли ще на сесії районної ради нас був депутат Щербат, він сказав, була пропозиція, щоб міська рада купила ще одну мусорну машину. Він каже, ну якщо ми одну не можемо об'їхати, а там буде дві стояти, то каже, взагалі місто стане. Ну, але все таке. Можливо, це вже і вирішено, але тут така думка була. Постійні комісії питань промисловості тоді, спільно з Бучинським КПП, ККП, вийшли питання облаштування додаткових стоянок, парковок. Потрібно думати робити. Встановлення в місті дорожніх знаків, забезпечення їх достатньої видимості, внести пропозиції щодо виділення коштів на придбання знаків та встановлення їх з міського бюджету на 2016 рік. Знаки є. Знає біля трьох рух. Знак є, його не видно. Маленький. Треба робити знаки, щоб було замітні, щоб людина їхала транзитом, бачила їх. Починаючи, ця програма починаючи від в'їзду в місто, розумієте? Машини блудять, на Підгицьку заїжджає, не знає, куди далі виїхати. Можливо, навіть з облавтодором це якось потрібно говорити, Йосиф Михайлович. Ну, це питання комплексу, розумієте? І якщо ми це всі десь задіємо, що трохи зробимо, можливо, ми це треба частину трохи розгрузимо і зробимо якийсь порядок. Звернутися так, ще один пункт. Звернутися до громадської організації та небайдужих громадян з пропозицією долучитися до роботи комісії у розгляді вище зазначених питань. На попередній сесії у нас представники громадської організації були там ззаді, не дуже давали нам працювати. Я думаю, що сьогодні знов будуть вони. І в мене була така думка, і ми там погодились на комісію, що було б добре їх долучити конкретно, щоб пропозиції внесли. Вони сьогодні прийшли вже. Ну, але я не знаю. Така пропозиція по проєкту рішення. Які є зауваження пропозиції, що у вас? Дати там. Може, я не знаю, може дати там... Дати вилучити, бо хто знає, скільки ну, чим, я, чим скоріше зроблять, тим краще. Я думаю, перший квартал максимум, щоб ці речі закінчити. Треба розмовляти з людьми, шановні. І нема чим термінувати, але потрібно вирішити, щоб вирішити, а не поговорити, тому що це питання міська рада піднімала, наскільки я знаю, і пробувала щось зробити, але нічого не вийшло. Потрібно не поговорити, а щось зробити в кінцевому результаті. Добре, дякую, Юрій Михайлович. Є запитання до Юрія Михайловича, може? Є пропозиції, зауваження? Я знаю, як все ж таки, але на зимовий період, все ж таки, можливо, зробити, хоча б той знак поставити, можливо, зробити односторонній рух хоча б в центрі, хоча б закрити той верх, щоб знову запіде зима. Це ваша пропозиція і сесія голосує. Розглядайте, давайте рішення комісії, як рішите, так буде. Шановні, я вибачаюся. Ні, діло в тім, що я з представниками ГАІ говорив тоді, коли сталася ця аварія. Я до них підійшов, їм кажу, дайте нам такий припис, щоб ми поставили там заборонний знак, згорі. Там він каже, це ваше питання, комунальна дорога, приймайте рішення на сесії, кладіть, ми нічого не маємо проти. Своїх працівників, коли сталася аварія на переході, які працівники стояли двоє, чи потроє стояли на переході, стояли по тих дня. Тобто ті самі дівчата могли стояти там на виху і не пускати згори заїжджати. Хай навчуться хоча б пару тижнів, щоб згори заїзду не було. Тобто поставити в межах знак і хай постоять тиждень, хай два постоять. Тобто якось цікаво. Можливо, то так було б добре на зиму зробити. Бо тому що. Шановні, Василь Романович, дайте пропозицію комісії на сесію. І сесія голосує, ми ж сьогодні домовилися, що ми ніякі рішень без комісії не приймаємо. Так. Оформлю то, як рішення комісії на сесії, на слідуючій сесії, я думаю, що депутати проголосують. Я впевнений так. Якийсь інакший. Тож я тоді пропонував посилити ялинки і нікого не пускати, закрити все це. Але по ідеї таке питання буде стояти, щоб центр спочатку зробити зовсім інакше. Не просто базар, а базар перенести на базар. А центр міста, тобто якісь пропозиції будуть також, щоб от за своїм говоримо за архітектора, нехай малюють план на реконструкції, нехай робиться конкурс, нехай люди дивляться, нехай пропонують щось в центрі поміняти, зробити якусь зовсім інакшу ситуацію. Не стоїть. Це питання я. От я до того, що якщо ми будемо шукати собі того самого архітектора, нехай дають свої пропозиції. Щоб ми, наприклад, цей хай малюють, нехай люди розкажуть, нехай якісь щось, тобто хто що хоче бачити, чому ні? Шукати то якісь. Добре, приймається. Це питання, ми кажуть, відправляємо, але щоб це було в перспективі на щось інакше, тобто, щоб усувати, хтось свої пропозиції вже шукали, думали. Ну, ми на комісії будемо по цьому питанню говорити, але справа в тому, що автобус правильно.
Це одночасно тягне там порядкування на Торговій, субота, ви розумієте, там не прийде. І це цілий комплекс, який ми зараз тобі почнемо, і кінця краю не робимо. На комісії ми то все будемо говорити, будемо носити якесь рішення. Загальний процес. Так, якщо немає більше пропозицій, запитання. Ще таке маленьке уточнення, будь ласка. Я так зрозумів, що це тільки площа ринок. А дорога, яка йде з площі ринок вверх, теж, Ігор, це почалося? Бо там п'ять середа, субота, це неможливо. Чи стоїть питання, що поставити згори знак заборонений, від заборонений, з-під Гаєцької? Ні, не з-під Гаєцької, а від площі ринок вверх сюди, де Володі Шевчука магазин. От сюди, по цій, там середа, субота, там ні швидка, ні пожежна, там не заїде. Ми їхали в одну. Там фактично ринок. Я ж за що й кажу. Там не дай Боже якогось випадку, то просто... Шановні, ну що ми не говорили на сесії, тому пропозиції. На комісії все обговорити. Приходьте, будемо говорити, радитися. Бо там є дуже багато питань. Або ми приймаємо рішення, ми місто закриваємо і робимо один базар і крапка тут. Хоче Роман Музирка слово, він має в оренді ту площадку під парковку. Я вам скажу тільки. Чекай, чекай, Роман. По-перше, треба, якщо ти по тому, тут ще є твоє питання. Ні, ми тебе послухаємо. Я 10 секунд скажу. Я вичаю дуже. Але знову треба ставити на голосування, щоб депутати тобі дали слово. Хто за те, щоб дати Роману слово, щось він хоче сказати, він якраз зайнятий. Хто за? Прошу пустити, проти, утримуйся, давай, говорити. Розрушається центр наполовину за один день, якщо забираєте маршрутне таксі, автобуси, і забираєте, щоб не вирожували товар. Я займаюся тим півтора року, і це дві великі проблеми, які загрожають повністю. Є якраз комісії наші будуть, що є на кожному. Два фактори, які розрушають центр на 50%. Це я вам даю слово. Зупинку автобуса в центрі. Ні, не зупинку, він на площадці. Треба, коли приїде, треба зупинитися. Зупинка, ясно? І в комплексі буде стояти питання про таксі. Ви розумієте, що таке приїжджає бусно. 25 метрів, виражає баночку майонезу і несе в магазин, і дві години пише на клапу на баночку майонезу. Це треба зранку прийти, щоб бачити. Одні тільки справляються з своїми позиціями. Зауваження слушні, Роман, приймаються. Ігор Михайлович дав пропозиції, дві комісії вивчають і дають нам пропозицію на сесії міської ради, ми то рішення будемо приймати, хочеш долучатися до цієї роботи. Якщо немає більше зауважень, хто за проєкт рішення таких запропонував Ігор Михайлович? Прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось? Немає. Ще кілька питань буквально невеличких. Ще, Марія Іванівна, чуть-чуть, ще три питання. Наступне питання про внесення змін та доповнень до рішення Бучацької міської ради від 17 січня 2011 року номер 71 про збір за місця для паркування транспортних засобів. Даний збір належить до місцевого. У 2011 році ми делегували повноваження по виконанню даного збору комунгоспу, але фактично він не виконувався. Після того фактично паркування, як таке, платне в місті не здійснювалося. В 2014 році з'явилися в нас хлопці-активісти, проявили ініціативу. Ви негодні порядку навести на площі і так далі. Добре, хлопці, давайте. Згідно закону, міська рада може надати місця для паркування, місця для здійснення паркувальної діяльності не тільки юридичним, але й фізичним особам, але які зареєстровані як суб'єкти підприємницької діяльності. От Роман Музика зареєстрований, і ми, відповідно, площадку віддали під платне паркування. Плата за паркування була мінімально встановлена Податковим кодексом України. За 11 місяців цього року від даної плати в міський бюджет поступило 25 тисяч гривень. В цьому минулому скликанні ми влітку розглядали це питання і планували організувати конкурс, оскільки поступило дві заяви на конкурс. В зв'язку з тим, що вже був кінець скликання, депутати сказали, хай наші наступники, як схочуть, організують конкурс. На даний час ці дві заяви є і фактично на комісіях розглядалося, ніякого остаточного рішення прийнято не було. Пропозиція комісії дати їм на додаткове вивчення. Далі.
А одну заяву відмовився Шеремет на комісії. Відмовився. Він сказав, що він не буде приймати участь. Тобто є одна поки що. Все рівно пропозиція на даний час на додаткове вивчення. Давайте. Він тоді відмовився, а сьогодні може сказати, що так. Це питання, яке житлова комунальна комісія мала би розглядати. Давайте на те розглядає і дає свої пропозиції, яке рішення ми маємо приймати. Поки що переносимо, так? Хто за те, щоб перенести розгляд цього питання і на довідчення? Прошу пустити, проти, утримуюсь, немає. Давай. Наступне питання. Дане питання, я не був, правда, присутній при його розгляді, але Василь Григорович мені сказав, що розглядалось на комісії з питань культури, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту. Це питання плазми, де займатися. Пропозиції, оскільки вони займалися в Василянах, приміщень там немає. Ми за пропозицією комісії, з головою комісії, були в Сузір'ї, зустрілися з керівником Сузір'я, запросили керівника молодіжної пластової станиці Бучича, для того, щоб там займалися діти. Оскільки в Василянах місця немає, частково вони зараз займаються в будинку культури, але там можуть займатися більші діти і умови не зовсім відповідають. За домовленістю з директором Сузір'я і керівником пласту молодіжного, вони мають погодити графік навчань дітей, але така пропозиція від виконуючого обов'язки відділу освіти, щоб все-таки було звернення від міської ради з пропозицією сприяти у занять молодіжної пластової станиці в приміщеннях дитячого центру Сузір'я. І пропонується наступний проєкт рішення. Звернутися до відділу освіти Бучацької РДА з пропозицією сприяти молодіжній пластовій станиці Бучача у проведенні навчальних вишколів в приміщеннях дитячого навчального центру Сузір'я і контрольна постійна комісія з питань культури. Приймається такий проєкт рішення, так? Хто за такий проєкт рішення, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримались? Немає. Фактично, цей порядок денний, що вам розданий на руки, вичерпаний. Але на комісії ми розглядали одне питання, і воно не включено в порядок денний. Я думаю, перш за все, я розкажу, в чому суть, якщо дозволите. Тому що питання фактично розглядалось, і причина, що ми відмовили, не було правовстановлюючих документів. Це звернувся голова, директор ОСББ «Дружні Газди», подарунок Іван Володимирович, просить передати будинок на вулиці Шевченка, 8, на баланс нашому об'єднанню співвласників. Пушкіна, 8. Пушкіна, 8. Пушкіна, Шевченка. А, Пушкіна, 8. Там, де він живе, створили об'єднання співвласників і хочуть тепер той будинок передати об'єднанню співвласників. Документи вони вже виробили? Так. Є статут. Так, вони донесли. Є виписка з державного реєстру. Тобто зареєстровано. Є не було документів, тому сказали, якщо нема кому передавати. Якщо донесли документи, тоді пропозиція, я думаю, перше включити. Я думаю, що тут нічого страшного нема, все нормально, документи відповідають законодавству. Хто за те, щоб передати цей будинок об'єднаній співвласникам? В тому числі цим законом були внесені зміни дуже великі в профільний закон про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. В тому числі це стосувалося поняття балансу утримання взагалі. І тепер такого поняття в українському законодавстві немає. Будинок не передається з балансу на баланс. Тобто ви з цим питанням розберіться. Зараз такого рішення про передачу з балансу на баланс не приймається. А як вийти з цієї ситуації? От вони створили товариство, будинок їхній. Ми можемо списати. Торгується у комуноспіль. Розписати його у комуноспіль? Я поясню. То, що будинки всі будуть списані з балансу комуноспіль, це вже і так вирішено, так? До 1 липня наступного року. Інша справа, будинки не беруться на баланс по тій простій причині, що ОСББ не є власником будинку. А хто буде? Мешканці будинку є співвласником. Кооператив співвласників. Але ж вони є якраз мешканці є членами ОСББ. ОСББ – це юридична особа. І ця юридична особа не є власником будинку. Тоді для чого її створювати?
для прийняття спільних колективних рішень щодо майна, щодо управління своїх. Тут документацію, яка стосується будинкової території, це... Значить, документація на будинок передається в ОСББ. Ну, добре, земля. Але сам будинок не передається. І землю треба не закріпляти. А земля кому тоді? Земля є постійне користування. Земля, яка раніше передається у власність або постійне користування. Ну, а як вони не мають будівлі, то наша їм тої землі. Будівля не їхня, а земля їхня. Василь Михайлович, це кожен житель, то є дольова участь буде. Я знаю. І це не є власник, сама та організація, яку вони створили. Ну то що, передати співвласникам будинку, в той будинок? Будинок не передається. Будинок списується з балансу комунвоску, тому що вже я перепрошую скільки... Ну, але процедури списання ще немає? Ну, то поки що не списувати, не спішіть списувати, а це створюється для... Ну що, це лишаємо відкритим питанням? Для спільного управління фактично створюється. Значить, я вам скажу, якщо ми сьогодні приймаємо рішення про передачу будинку з балансу на баланс, це рішення не відповідає закону, який діє з 1 липня, і воно буде скасовано. Ну, давайте на довершення тоді це питання. Давайте на довершення, бо я не бачу тоді. Але зразу питання треба розділити на дві частини. Ми його взагалі не виносимо на сесію, в порядок денний не включаємо. Іван Володимирович хоче слово. Хто за те, щоб надати слово Івану Володимировичу? Хто за? Ну, так. Прошу послідати. Держава підтримує постійно агітує, щоб ви створювати ОСББ. Це співвласники квартири власні, будинок тих власність тих, хто власник цієї квартири. І коли я подавав всі документи, все, що вимагали, що я дав, зареєстрували, статут зареєстрували, свідоцтво права власності є. Я передав тому міську раду заяву і свідоцтво про реєстрацію. Десь загубив, я знову приніс. Іван Володимирович, ми нічого не маємо проти, але бачите, є деякі нюанси. Я думаю, що ми вам не відмовляємо, але давайте ми довивчимо, що так має бути. Я знаю, що ви її не відмовите. Так. Давайте ми зберемося десь після сесії, ви підійдіть в міську раду, покличемо Дубину Анатолію Борисовича, всі разом сядемо і подумаємо, як далі робити. Але би воно було правильно і відповідало закону. Кмітка, я сам. Ну, та кміт хотів би не всі будинки списати, я розумію, було б добре. Давайте, хто за те, щоб перенести розгляд питання, доручити? Добре. Ще хочу вам нагадати, що ми найближчим часом, ми будемо, напевно, що проводити сесію, будемо затверджувати програму соціально-економічного розвитку на 2016 рік. Ця програма готується виконкомом міської ради. Виконком міської ради вам підготовить, і ми її озвучимо тут на сесії. Але я б хотів, щоб ви всі долучились до цього. Ви знаєте краще на своїх округах, там де живете, що хотіли би ви зробити. Десь бруківку, десь якийсь благоустрій, десь якийсь фасад будинку, щоб ці всі пропозиції ви вже подавали до нас, до секретарю, і щоб ми разом ту програму зробили, разом з виконкомом сформували, вам подали на затвердження. Є ще всі питання порядку денного сьогоднішньої сесії. Вичерпані, може є в кого запитання? Прошу, Володимир Іванович. У мене є така пропозиція загальна до всіх питань сьогодні, що обговорювалося. Я вважаю, що за доцільне через комісію, наприклад, ЖКГ або бюджетну, треба переглядати ці всі попередні рішення, які проходять міську раду, вона має переглядати в плані. Чи має один підприємець, чи другий, чи та людина заключена договір, наприклад, з комунгоспом за вивоз сміття. Я тільки що дзвонив, наприклад, комунгоз. Ми одне рішення проголосували, я по одному тільки випадку спитав. Він не має з ними угоди. Розумієте? І виходить, проходить якийсь час, ви потім на виконкомі піднімаєте тарифи на сміття і на воду. Якщо всі будуть платити справно і не буде чорних і білих, то буде тоді поступати гроші. Ну, давайте через комісію, яку хай депутати визначаться, чи бюджетну, чи ЖКГ, щоб всі рішення перед тим, як вони мають розглядатися на сесії, зібрали з комісії, ага, є підприємець такий-то, має він договір заключений. Будь ласка, виносимо його рішення, голосуємо. Немає, ми його кличемо міську раду, скажемо, шановний, заключи спочатку договір, а після того ми будемо твоє рішення голосувати на сесії. Добре, просто вивчати всі ті заяви, які комісії вивчають, щоб вони зразу вияснили по договору за сміття, за воду, за остальне. Там є таке саме питання, згідно цього законодавства, так само з цього закону, що ти сказав, там є ті самі питання, що
мешканці чи об'єднання співвласників вправі самі вибирати порогу виглядку. Якщо вони не мають договору розвитку, вони можуть цього бізнес заключати. Ні, ну воду то мусять брати. Якщо там, ви маєте там розвитку, воду, там. Якщо має свою спажину. Ні, ну питання там, я тобі не заставляю, хто не бере на це. Ну, на даний час є один, хто цим займається. Нехай цим, а потім... Є, що виводить з комізами, чи сміттям, чи підтримки? Нема на території Бучича. Такого є. Є ще якісь питання? Якщо питань нема, то я оголошую про закриття другої сесії 7-го скликання. Сесія вважається закритою.